На самому початку я хочу читати Боже Слово, Євангеліє Іоанна, з 3 розділу, 14 нижче віршики. «І як Мойсей підніс мідного змія в пустині, так мусить бути піднесений Син Людський, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен віруючий у Нього не загинув, а мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина в світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через Нього». І далі читаю Євангеліє Іоанна з 21 розділу. «Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіадського, але з'явився так. Були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галилейської, обидва сини Завдієві і двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І вони пішли і увійшли в човен. І в ту ніч не зловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали, що то Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас яка їжа?» Вони відповіли йому: «Нема». Він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна й піймаєте». Вони закинули і вже не могли витягнути сіті через велику кількість риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь». А коли Симон же Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні припливли в човні, бо були далеко від берега, ліктів зо 200, тягнучи сітку з рибою. І коли вийшли на берег, то побачили розкладений вогонь, а на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: «Принесіть рибу, яку ви тепер піймали». Симон Петро пішов, витягнув сітку на берег повну великої риби, 153, і від такої кількості не прорвалася сітка. Ісус сказав їм: «Ідіть, снідайте». Та ніхто з учнів не смів запитати його: «Хто ти?», бо знали, що це Господь. Шановні, прочитавши цю євангельську історію, як Мойсей підніс мідного змія в пустині. Для чого він підніс? Всі, хто читають Біблію, добре знають. Люди грішили, падали в гріх, відступали від Бога, поклонялися ідолам, повернулися до Бога спиною. І Бог посилав покарання. Змії жалили. Кожна мати свою дитинку несла, тримала на руках, вмираючи.
І закричали всі, до кого звернулись, до Мойсея, що робити? Смерть косить, маси зміїв. І Мойсей тоді звернувся, Господи, що робити? І Бог сказав, зроби мідного змія і на жердині високо вистав його. Хай кожний, ужалений змієм, подивиться на нього. І що? Лишався жити. Це є преобраз Ісуса Христа ще з давнини. Всі, хто ужалений змієм, гріхом, сьогодні є вихід для тебе. Подивися на розп'ятого Ісуса Христа, Сина Божого. Алілуя! Він повис, щоб ти мав життя. Він повис, щоб простити тебе. Він повис, щоб обняти тебе, обгорнути сьогодні тебе своєю любов'ю. Алілуя йому! Нікого не знайшлося. Чуєте, нікого не знайшлося, хто міг би заступитися за цей грішний світ? Нікого. Але знайшовся один. І він каже, я багато плакав, бо нікого не знайшлося. Але було сказано, не плач. Ось лев, корінь, потомок Давида. Він переміг. Ми співали, він смерть переміг. Чуєте, переміг смерть. Він заступився за людство. Той древній змій, диявол, він продовжує сьогодні свою працю на землі. Гріх, беззаконня жалить. Але він повис і заступився. Іоанн написав, бо так Бог полюбив кого? Світ, усіх людей, мене і вас. Що віддав єдинородного сина, щоб сьогодні нам дати прощення. Дати спасіння, дати надію, тому що люди до того часу без надії, не мали ніякої надії. Жертви тих козлів, тих волів, ягнят не могли змити гріх, вони тільки нагадували про гріх. Але прийшов той, який власною жертвою своє життя віддав. Заступився за весь світ, щоб дати вічне життя. Алілуя! Тому що Господь створив чоловіка не для того, щоб він мучився, але той гріх, той змій обманув. І скільки по сьогоднішній день він обманює. Але є надія сьогодні для тебе. Чуєш, друже? Є надія сьогодні для тебе. Підніми свої очі на того, хто повис між небом і землею. Я читав другу подію, як учні Петро сказав, хто він був за своїм ремеслом? Рибак. І він сказав, я йду ловити рибу. Учні кажуть, ми теж з тобою пішли. І чуєте, цілу ніч ловили, нічого не зловили. Я пригадую, колись нам прийшлось з братами бути в одному служінні, і там ми навіть на годину запізнились, було служіння на 6, ми на 7 приїхали, 12 ночі, жарко, битком, і на вулиці стоять люди, а мороз, холодно. Один брат піднімається, слава Богу, що я попав так у церкву, де на годинник не дивляться. Будемо до ранку бовтатися, може щось зловимо, як учні Ісуса Христа. А я кажу, слухайте, я не хочу до ранку бовтатися. Чого учні бовталися до самого ранку і нічого не зловили? Чому? Христос що сказав? Вони не пішли повеління його виконувати. Петро побачив свою слабинку, побачив, хто він, і каже, повертаюся я на те минуле, чуєте, до минулого повернувся, від чого Христос його забрав. Каже, я тебе зроблю ловцем людей для Царства Божого спасати. А він повернувся на старе. Там, де Христос його не посилав, і дарма бовтався цілу ніч, і учні з ним намерзлися. Але подивіться, велику любов Господню не залишив їх і там. Він бачив їхні відчаї, казалось би, посоромлені, принижені, тому що все, сили зла ніби торжествували, і вони розбіглися всі. Все, перемогу отримали темні ворожі сили. Але Христос воскрес, і написано, надія на Господа не посоромлює. Коли будеш надіятися на Господа, ніколи не лишишся в стиді, він заступається, бо він вірний своєму слову. І він прийшов туди,
і бачить стомлені, змерзлі, даремно. І знаєте, знову тягость лягла на їхні плечі, їхні груди, даремно. І тут успіху немає, нема ніде успіху. Що таке там потерпіли, обманулися. Ми думали, каже, що він побудує царство, обманулися, казалось би. І ось стоїть хтось на березі, ви знаєте, туга. Чуєте, печаль, вона часто закриває очі. І від Бога, і буває нібито стіна. Людини тяжко, люди бувають, коли якась тягар, все у відчаї, кричать. І навіть хто читав книгу Джона Буніяна, він описує про той велікан отчаяння, про велікана отчаяння і про того пілігрима, який попав. Він думав, що там загине. Але він згадав, у нього є свиток, він розгорнув його, і він тоді поборов, то вийшов з тієї неволі. Чуєш, може сьогодні тебе той велікан відчаю загнав, у ту клітку хоче згубити, але чуєш, ти сьогодні маєш слово від Господа, що він любить тебе, бо він воскрес, щоб тебе воскресити, щоб дати вічне життя. Алілуя нашому Богу. Брати, сестри, ідіть, каже. Бачить Бог, отець питає, діти, чуть-чуть світало, чи є у вас що їсти? Кажуть, немає. Закиньте сітку праворуч човна, хто ж то такий? Може вони там вже здовжі поперек кидали і нічого не впіймали, але закидають. І коли побачили повна сітка риби, а там, де не раз кидали, чуєте, там, де без Божого благословіння не раз робили, нічого не було, то закинули повна сітка. І один з учнів вигукнув, це ж Господь. І швиденько одягнувся до Христа. Шановний друже, сьогодні одягайся в ці одежі праведності, до Ісуса Христа спіши. І ми зараз йдемо в молитви до Нього. Щоб вивели сьогодні свою благодать. Щоб Він наповнив Духом Святим. Щоб Він сьогодні вчив, говорив до нас. Щоб Він сказав, а Він вже сказав, ідіть снідайте. Чуєш, може зголодніла твоя душа. Він сьогодні хоче нагодувати, Він сьогодні хоче напоїти. Хто сидить, піднімаємося, молимося, звертаємося молитви до Господа. И вот ныне, народ мой, я собрал тебя на это месте. Я вижу сердце твое и хождение твое пред лицем моим. Не только на это месте, но я видел тебя вчера и третьего дня. А сегодня я собрал тебя, как птица собирает птенцов своих. Дабы согреть тебя теплотою своєю і наповнить благодаттю своєю. Но мені осмотри серце своє і дорогу свою. І открой внутрішність свою пред лицем моїм і винеси все ненужное пред алтар мой. Ибо как многие на этом месте нужны освобождения и нужно им очищение. И поэтому сегодня я говорю к тебе, народ мой. Дорожи тем временем, которое я ныне даю для души твоей. Ибо придет время, когда многие будут жить воспоминаниями. Но ныне лечебница моя открыта на этом месте. И если ты взыщешь лицо мое и силы мое здесь, то я наполню внутренность твою и обновлю сердце твое. И откроются внутренние источники благодати моей в жизни твоей. Ибо я сегодня хочу принять и обнять тебя. Ибо я вижу, как многих увлекло беззаконие. Многие увлеклись похотями мира сего.
Корисполюбія і сребролюбія. Іримим ти менерш, так арамин саймин. Но вот придет время, и я все пересею и перевею, говорит Господь. Харде беде айш, так арамин саймин. И сегодня я говорю к тебе на этом месте. Ирнамин таймин, ирш, так арамин сибертнайм. Приготовься к встречению Бога твоего. Харамин таймин, ирш, так арамин сибертнайм. Ибо время очень близко. Харде бери ирш, так арамин сибертнайм. Начинай открывать сердце свое. И римен ты меняешь, так арабадасай. Начинай опорожнять внутренность свою. Хирармни арш, ты хирибеди симертнай. От негодных вещей и дел. А рамен та меняешь, так арабадасай. Ибо травма имеет великую силу. Хирим та меняешь, так арабадасай. Ибо на это место я буду прощать и освобождать. Харимен та меняешь, так арабадасай. Бо я приготовил своє благословення. Харде бада айш, так арабада сайменен. А ви, священники мої, і римен тай мене айш, так арабада сайменен. Станьте на великою стражу пред лицем моїм. Хирим тай мене айш, так арабада сайменен. І об'явіть волю мою народу моєму. І рамен тай мене айш, так арабада сайменен. Ібо я приготовил своє питання. Харамен тай мене айш, так арабада сайменен. І так, народ мой, і рим тай мене айш, так арабада сайменен. Наскільки ти будеш пребивати во мені, Иримин тамин таймин айш. Настолько водительство Духа Святого будет действовать в жизни твоей. Иримин тимин айш, так арабада сим. Ибо приходит время. Иримин тамин таймин айш. Когда очень многим нужно будет водительство мое. Ирсакирибити аймин айш. И не будешь иметь времени искать, где найти его. Харимин айш, так арабада сим. Но нужно поправить контакты свои. Иримин тамин айш. Соединиться с небом святым. Харим тай мене айш. И благодать моя будет действовать в тебе. Харим тай мене айш, так арабада сим. А сейчас открой ухо свое. Ир сакарема ты мер тай. И сердце свое от слушанию слова моего. Харим тай мене. Ибо я на этом месте буду говорить с тебя. Харам тай мене айш. Говорит святой истинный Бог, аминь. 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 Пройшов, Господи, що ти сьогодні, Боже, наповниш Духом Святим. Ми чекаємо більше, Господи, ще від тебе, твоєї благодаті. Зцілюй сьогодні кожну людську душу і кожне серце в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава, слава тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
словічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Пропустите меня, пропустите скорее, я увидеть хочу Иисуса Христа. Аллилуйя Богу нашему! Христос воскрес! Воистину воскрес! Сідайте, я правильно почув, ви сказали, що воістину воскрес? А ви чули, щоб він помирав, ні? Значить, він є живий, аллилуйя! Священне Писання каже, я живу і ви будете жити. І цього живого Бога можна відчути на цьому місці. Алілуя Богу нашому! Я тільки приближався до цього місця, і я щораз відчував силу Божу, бо я знав, що на цьому місці зупинився ковчег Божий. Алілуя Богу нашому! Зупинилась слава Божа! Алілуя Богу нашому! І я, може, хотів би сьогодні мати проповідь як молота, але я її не маю, бо я відчув силу Божу і відчув, що вона буде як єлей, бо він є Бог, який любить тебе. Алілуя Богу нашому! І хочеш, щоб ти відчув на цьому місці воскресшого і живого Бога. Звертаюся до Божого Слова. Книга пророка Малахії. Сьомий віршик, другий розділ, сьомий віршик. О, називаючийся дом Іакова, разві умолився дух Господень, так увели дійстві його, неблаготворні лі слова мої для того, хто поступає справедливо. За Боже Слово прославимо Господа, слава Богу нашому. Знаєте, я прочитав ці слова, і вони, мов би, дрож пройшла по моєму тілу. Бог звертається до людей, до народу свого, і каже, хіба змалів дух Господній? Він звертається і питає, скажіть мені, чи змалів дух Господній? Бог не раз, який наповняв Ізраїля, який давав ману, який благословляв його хлібом з неба, який давав воду з скали. Бог, який не раз наповняв тебе, який не раз витирав тебе від гразі світу цього, омивав чим? Кров'ю своєю, через пророка Малахію, питає, скажи, чи змалів дух Господень, Аваоче? Скажи, чи всі чини його перестали, чи ти перестав відчувати, а Слово Боже, воно звертається, і я чув, як Дух Святий свідкував, що, каже, поставив на цьому місці лічебницю свою, Аваоче. І я вірую, він питає тебе, чи я змалів, алілуя. Ти сьогодні збирався з різних міст, збирався на це місце, і для чого? Для того, щоб відчути славу Божу, правда? Для того, щоб відчути присутність Божу. А він каже, хіба я змалів? Хіба перестали дія моя? Хіба я перестав відповідати? А Володя, я не мов би сьогодні бачу отого Затхея, який сидить на дереві, а Христос каже, спускайся, я хочу бути в твоєму домі, чуєш? Спускайся з гордості своєї, з невіра свого, спускайся з сумнення свого, він хоче бути в твоєму домі. А Володя, я чую крик сліпого Вартімея, алілуя, і він каже, прозри, бо сила моя, вона не зменшилась, а Володя, і вона є в народі, бо пішов шорох Духа Святого, Аваоче. Скермана бедегейдес, прокажений гріхом, кричить, бо є слава Божа, Аваоче, бо він казав, буде очищати і мазати єлеєм, а як нужна сила народу Божому, алілуя. А він став і каже, приходить той час, що світ мене не побачить, чуєш, світ його не побачить, а ви побачите, бо я живий і ви будете жити. Алілуя! Народ Божий должен жити,
а воочи должен жить. І той, хто живе внутрі, він повинен взивати Ава Отче. І на цьому місці піднімі голос Божий. Алілуя, бо стало присутність Божа. Хіба змалів дух Господень? Ава Отче, взивай, ібо я відповідаю ще на цьому місці. Ава Отче, відкрий уста і побачиш силу Божу, бо не змалів дух Господень. Ава Отче, чи не горить твоє серце? Ава Отче, воно сьогодні може закрити очі, а серце повинно горити. Ава Отче, бо йде цар слави. Ава Отче, бо став той, хто може підняти хліб і накормить народ. Алілуя, і роздається хліб для народа Божого. Ава Отче, бо не я, не брати, а Дух Святий накрив ці столи на цьому місці. Ава Отче, і проходить зцілення для душі і духа. Ава Отче, бо став цар слави. Скербе де гейдес, бо ложиться отвяз Божий. Скири мене гейдес, бо є отвяз Божий на цьому місці. Чи відчуваєш, чи горить твоє серце? Бо стали на цьому місці місце святе, бо стали ноги Ісуса Христа. Ава Отче, дух молитви, Ава Отче, чи змалив? Арбе де гейдес, совятую тебе, алілуя, купить золото. Ава Отче, совятую тебе купить одежду в Ісуса Христа, бо Дух Святий свідкував, що час тяжкий йде. Алілуя! А він каже, Дух мій не змалів, щоб провадити тебе всяке місце. Алілуя, ми йдемо до молитви, бо я відчуваю, сила Божа сходить. Арбедегейдес, бо я відчуваю, що ти наповняєшся. Амінь, бо став ковчег Божий. Скербедегітин, чи відчуваєш, підніми очі не до мене, до Господа. Звідти падає мана на розкалений пісок. Там відкрились істочники, де став Син Божий. І ти сьогодні молитвами своїми можеш тривожити небо. Скарамана бедегейдес. Ребедегітин, я дякую Богу, що в цьому житті ще є за когось триматись. Що можна сказати, отець мой, і він не залишив тебе сиротою. Алілуя, бо стали ноги ангела, і Дух Святий не змалився. Скарманегейдес, і сьогодні я відповідаючи, не раз він мазав тебе єлеєм і Духом Святим. Згадай, як ти плакав перед лицем його, як він торкався тебе, як сила Божа, мов струм, проходила через твоє серце. Чому? Бо я живий Бог, я живу, і ви будете жити. Піднімаємося до молитви. Ава Отче, бо проходить цар слави і шорох Духа Святого на цьому місці. Ава Отче, Дух Святий, слава тобі, Боже великий, величі тобі, поклоніння тобі. Господи, сьогодні ще раз і ще раз переконуємося, що ти не залишив нас сиротами. Алілуя, що праця твоя, вона виконується. І на цьому місці, алілуя тобі, Боже великий, загляньте з висоти неба. Господи, хто сьогодні страждє і жить свою влече, нехай прийде прощення. Алілуя, хто зв'язаний, нехай прийде звільнення. Алілуя, во ім'я Ісуса Христа воскресшого, во ім'я крові пролитої, во ім'я перебуваючого на цьому місці. Амінь, Ава Отче. Ава Отче, хто ще не має сили Духа Святого, Господи, проли, Ава Отче. Ава Отче, щоб кожні уста заговорили, Ава Отче. Анабадегейдес, Ава Отче, скербадегітен, Господи, алілуя, Ава Отче, скербадегейдес, Ава Отче, ім'я негітен, Ава Отче, скербадегітен, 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 Ава Отче,
Ава, Отче, подивись на кожний світильник на цьому місці. Алілуя. Подивись на кожний сосуд перед лицем Твоїм. Алілуя. Нехай пройде ремонт Духа Твого Святого в серцях народу Твого. Нехай кожен із нас зблизиться з Тобою. Алілуя. Щоб кожен із нас міг торкнутися Тебе на цьому місці. І зійшла сила Божа. І зійшла зцілення, прощення для тіла і душі. Амін. Скермана гейдес. Не для того ми мірили кірлометри, щоб просто стояти. Господи, я благаю Тебе, зли силу Духа Святого. А Боже, нехай божді благодаті падуть на кожне серце. Амін. Умоляю Тебе, Дух Святий, працюй надалі в цьому служінні обильно. І хай нечистіві не устоять на цьому місці. Господи, но прийде покаяння, звільнення і прощення, щоб кожен пам'ятав цей пам'ятний день в серці своєму і сказав, це було служіння живому Богу, це було поклоніння перед живим Богом. Алілуя Тебе! Дух Святий, я вірю, що Ти не змалів, і працюй надалі в цьому служінні. Я прошу Тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сідай, сідай. Ісус прославлений Голгофской славою, воскресший Ты живёшь в сердцах. Звезда Ты светлая и зорька ранняя, сияешь Ты всеми луча. Звезда Ты светлая и зорька ранняя, сияешь Ты всеми луча. Христос воскрес! Воистину воскрес! Хвала Богу! Слава Богу! Но моє серце радується, що я на тому місці разом з вами. Моє серце радіє, що я на цьому місці разом з вами. Я бачив то зібрання на плиті. Я оглядав це зібрання на касетах. В Польщі. В Польщі. Я так дуже хотів бути, бо бачив тільки віруючих людей. Я дуже хотів бути тут, бо бачив, що тут дуже багато віруючих людей. В одному місці тільки скуплених людей, віруючих. В одному місці стільки зібраних багато людей.
І моє серце так радувалося, як бачила то. І моє серце дуже раділо, як бачило це. І Бог так справив, що діч я з вами на тому місці. І Бог так покерував, що я сьогодні є з вами на цьому місці. Хвала Богу. Слава Богу. Ну, я хотів вам оповідати у своїм світі, що Бог для мене учинив в моєму житті. Я хотів би розповісти, що Бог зробив в моєму житті. Я від малого хлопця слухав Слово Боже. Я від малого хлопчика чув про Слово Боже. Мама мені читала часто Слово Боже. Мама мені часто читала Слово Боже. Ходив на набоженства. Ходив на собрання. Я, як був малим хлопцем, я відчував Бога в своєму серці. Як був малим хлопцем, то я відчував Бога в своєму серці. Я часто плакав на згромадженню. Я часто плакав на собраннях. Я часто переживав Його милість. Я часто переживав Його любов. Але прийшов час. Але прийшов час. Що я запам'ятаю про Бога. Що я забув про Бога. Któregoś дня. Певного дня. Певен колега. Один друг. Приніс таку плиту. Приніс диск. І там, на тій плиті. І там на тому диску. Так дуже файно грали в коша. Дуже гарно грали в баскетбол. Там летіла така музика файна. Там бігла гарна музика. І мені це дуже подобало. І мені це дуже сподобалося. Вони там їздили файними самоходами. Вони там їздили гарними машинами. Показували, іле пінензи мають. Показували там, скільки вони мають грошей. Я так запрагнув, щоб бути такий, як он. Як вони всі. Я дуже захотів бути таким, як вони всі. І почав грати в коша, зайнявся спортом. І я почав грати в баскетбол, зайнявся спортом. Приїли мене до дружини. Прийняли мене до групи. І так моє життя пішло в тамтім керунку. І так моє життя пішло в тому керунку. Я поświęcałem дуже часу на боїску. Я посвячував дуже багато часу на стадіон. Я не вчився. Я не вчився. Тільки цей час грав. Тільки постійно грав. І щораз краще мені то виходило. І щораз краще мені то виходило. Віче. Але сама гра в коша то ніс такого може злого. Знаєте, сама гра в баскетбол то нічого можливо і злого немає там. Але щоб бути в тим клубі і з тими людьми. Але щоб бути в тому клубі і з тими людьми. Щоб бути любяним і шанованим. Щоб бути полюбленим і шанованим через них. Я мусив робити речі такі, як вони роблять. Я мусив робити ті речі, виконувати, що вони робили. Я мусив таку саму музику слухати, як вони слухають. Я мусив слухати ту музику, що вони слухали. Я так само мусив ще убирати, як вони ще убирають. Я мусив так вдягатися, як вони вдягалися. Так люжно. Так вільно. І я цілковіче, цілий свій стиль життя поświęcив власне для в той спосіб. І я своє життя, цілий весь стиль свій поświęcив в той спосіб. Я запам'ятав про Бога. Я забув про Бога. Я запам'ятав о набоженствах. Я забув про собрання. Но я ходив. Ну я ходив. Але у мене не було молитви. Але в мене не було молитви. Я так тільки сиділем. Я тільки сидів. Віче, моя мама. І знаєте, моя мама терпіла через мене. Терпіла через мене. Часто плакала. Часто плакала. Бачивши мій стан. Бачачи мій стан. Мовила мені, що то не та дорога. Мені говорила, що то не та дорога. Але мене більше потягав світ. Але мене більше притягував той світ. Я хотів бути багатий, я хотів добре грати, бути славним. Я хотів бути багатий, я хотів бути славним. І так відходив від Бога. І так відходив від Бога. Так, так мене втягнуло то все. Так мене це все втягнуло. І не потрапив з того вийти. І я не міг з того вийти. І був такий час. І був такий час. Що поїхав на зібрання. Що я поїхав на зібрання. І там Бог промовив до мене через пророка. І там Бог проговорив до мене через пророка. Сину мій, навруться. Сину мій, навернися до мене. Зостав ту дорогу. Остав ту дорогу. Бо якщо не зоставиш. Бо як не оставиш, то я доторкнуся твого життя. То я торкнуся твого життя. Віче, моє серце тоді так дуже задержало. І знаєте, тоді моє серце так затрусилося. Бог до мене мовив. Бог до мене говорив. Ти навруться до мене. Ти навернися до мене. Я плакав. Я плакав. Але однак, коли вийшов з зібрання. Але коли вийшов з зібрання. І я так хотів краще жити. І я так хотів краще жити. Але знову колеги.
Але знову друзі. Знову поїхалем на тренінг. Знову поїхав на тренуровки. І я знову запевнялем, що Бог для мене зробив. І я знову забувся, що мені Бог зробив. І відходжуєм від Бога. І я відходив від Бога. І тогось дня. І одного дня. Поїхалишми над море. Ми поїхали на море. Віче, то є вільний час, вакації то були. То були канікули, вільний час. І я так хотів використати той час. І я хотів використати той час. Так по-світську, так зле. По-світському, так бо я погано. Інакше, я інакше не потрафив. По-іншому я навіть не вмів. І я ходив вечорами на дискотеки. Я ходив вечорами на дискотеки. Вертався вночом. Повертався вночі. І так ціла праві вакація. І так цілі канікули. І якогось дня. І одного дня. Прийшов додому. Я вернувся додому. Моя мама, як завжди, чекала на мене. Моя мама, як завжди, чекала на мене. І в тому моменті вона теж так стала. І в тому моменті вона теж стояла. І так мощно плакала. І сильно плакала. Ну я так почаєм на ньому. І я так дивився на неї. І вона почала мені мовити, зоба, що з тобою ще діє. І вона мені почала говорити, подивися, що з тобою робиться. Чи ж ти знаєш Слово Боже. Ти ж знаєш Слово Боже. Ти, чи ж знаєш Ісуса. Ти ж знав Ісуса. А зараз приходиш ночами. А тепер що, приходиш ночами. Ти навруч до Нього. Ти навернися до Нього. І я в тим моменті так почав голосно кричати. І я почав сваритися, голосно кричати. І виповідає слова, яке мовно жалує. І сказав такі слова, за які сильно жалію. Мамо. Мамо. Чиж я ще єстем молодим чоловіком. Я ще є молода особа, чоловіком. Я ще здовжу ще навручись до Бога. Я ще встигну навернутися до Бога. Ти дай мені спокій. Ти дай мені спокій. Я пошедлем спати. Я пішов спати. І коли обудюємся ранком. І коли проснувся. Мама мові. Ходь з нами над море. Мама сказала, що ходи з нами на море. Так на спацер, бо ніди з нами не прибиваш. Ходи на прогулянку, бо ніколи з нами не буваєш. Я мовив, добре, пійде. Я сказав, добре, піду. Але був злий. Але був злий. На себе, на маму. На себе, на маму. На цілу ту ситуацію. На всю ту ситуацію. Що я мав такий теж характер. Що я теж маю такий характер. І хотів щось собі змінити. І хотів щось собі змінити. Але я не потрафив. Але я не вмів. І прийшлишми над море. І ми прийшли на море. То була пляжа нещежена без рятівників. То була пляжа без охоронців і без рятівників. Були дуже фали. Були дуже великі хвилі. Ну так файно виглядали ті фали. Вони дуже гарно виглядали ті хвилі. Я мовив, я так піду в то море. І думаю, я піду в те море. Попливати. Попливаю. І коли рзуцюємся в воду. І коли пішов в воду. Так швидко плинаєм в тамту сторону. І швидко плив ти в сторону моря. І коли завручуємся до тилу голови. І коли повернув голову назад. Я побачив, що так далеко від берегу. Я побачив, що я вже далеко від берегу. І почав вертатися з поворотом. Я почав вертатися з поворотом. Але коли вертаю з поворотом. Але коли вертався назад. То вже не було так легко. То вже не було так легко. Якось так тяжко мені ще плинуло. Якось мені так тяжко пливлося. Віче, пізніше ще довідялим. І знаєте, я потім довідався. Що то були такі фали, які втягають до моря. Що то була така течія, яка втягує до моря. І коли та фала йде, і вона втеді забіра з поворотом. Коли вона, та хвиля йде, то забирає назад. І я так вибігаєм ще до гури. І я так випливав наверх. На тій фалі. На ту хвилю. І я втеді віддяєм брег. І я бачив тоді берег. І знову пізніше під воду. І знову потім під воду. І не потрафіюєм з того вийти. Я не міг з того вийти. Так, як не потрафіюєм вийти з того свята. Так, як і не міг вийти з того світу. Так, як хотів бути лепшим чоловіком, але не потрафіюєм. Так, як хотів бути кращою людиною, але не міг. Так свят не тягнув. Так мене світ тягнув. Як те хвилі не тягнули. Як і ті хвилі мене тягнули. І не потрафіюєм вийти. Я не міг вийти.
І втеді. І тоді? Я зрозумівам, що хіба кончиться моє життя. Я зрозумів, що хіба кінчиться моє життя. Що зі мною, бідним чоловіком? Що зі мною, бідною людиною? Чиж я не поєднаний з Богом? І тож я не поєднаний з Богом. Чиж я покучився з мамою? Я ж сварився з мамою. Чиж мій характер не є змінений? Мій характер не є змінений. Що буде, коли стану перед живим Богом? Що буде, коли я стану перед живим Богом? Смерть. Смерть. І потемкнення. І потім... Потемкнення. Пекло. Але так, як уж не мав практичні сил. І я вже не мав зовсім сил. І зрозумів, що умірам. І я зрозумів, що я помираю. І так відходжувам, і так на дно пливам. І я так на дно плив, опускався. То ще так відкрили мені ще очі. І мені ще відкрилися очі. Я так достав ще сили. І я ще отримав силу. Я відбився ще від берегу. Я відбився від дна. Від дна. І вискочив до гори ще раз. І я ще раз вискочив наверх. І з цієї сили крикнув: "Боже, ти мене рятуй!" І з цієї сили крикнув: "Боже, рятуй мене!" І хтось мене злапав нагле. І хтось мене схопив ззаді. Хтось мене похвичив. Хтось мене схопив. Хвала за то Богу. Слава Богові за це. То Бог послав свого анжела. То Бог послав свого ангела. То Бог послав свою охорону. То Бог послав охорону свою. І похвичив мене. І схопив мене. Я нікого не бачив. Я не бачив нікого. Але бачив, що вже не тоне. Але я знав, що я вже не топлюся. Я чув такий спокій. Я чув, відчув такий спокій. Я вже не тоне. Я вже не топлюся. Хвала Богу. Слава Богу. Живе. Я живу. І так помалутку хтось пхав мене до берегу. І так помало хтось мене пхав до берегу. І я ніс не бачив. І я нічого не бачив. Так положився на фалі. Так я положився на хвилю. І так помалутку хтось пхав мене до переду. І так мене помало хтось пхав до переду. І я услышав такий голос з тилу. І я почув такий голос ззаді. Чи ти вже стоїш? Чи ти вже стоїш? Я później собі так більше ті слова розбиралим вдома. Я потім ті задумувався більше над тими словами вдома. Сам Бог до мене повідав, чи ти вже стоїш? Сам Бог до мене сказав, чи ти вже стоїш? Я тоді того не розумів. Я тоді того не розумів. Але зараз розумію. Але тепер розумію. Бог мене питав, чи стою вже. Бог мене питав, чи я вже стою. Чи я йду вже вашою дорогою. Чи я йду тою дорогою. Чи я йду вже за ним. Чи я вже йду за ним. Я тоді повідав так. Я тоді сказав так. І тоді підбігли рятівники. І тоді підбігли рятівники. Мій молодший братишек побіг по них на наступну пляжу. Мій молодший брат бігав на іншу пляжу по рятівників. І той хтось з неба так віддав мене. І той хтось з неба віддав мене їм. І положили мене на пляжі. І положили мене на пляжі. І там мене рятували вже далі. І там мене рятували далі. Воду випущали зі мене. Воду викачували з мене. І тоді... І тоді? Я услышав голос. Я почув голос. Давид, Давид. Давид, Давид. Сину, сину. Сину, сину. Мама бігне. Мама бігла. І так укленкла при мені. І так стала на коліна при мені. І так мене туліла. І так притуляла мене. Вона вже мішлала, що мені забачить. Вона вже думала, що мене більше не побачить. Вона мішлала, що це вже сконець. Вона вже думала, що це вже кінець. Оповідали мені. Мені говорили, що вона на пляжі плакала. Що вона там на пляжі плакала. Що вона там ще молила до живого Бога. Що вона молилася до живого Бога. Рятуй мого сина. Рятуй мого сина. Виривала собі волосся. Рвала волосся на собі. Що вона чула в своєму серці. Що вона відчувала в своєму серці. Я можу собі так, направді, навіть цього не можу виобразити. Я навіть не можу цього уявити. Але плакала. Але вона плакала. І волала до Бога. І кричала до Бога. І Бог врятував мене. І Бог врятував мене. Вислухав молитви. Вислухав молитви. Алілуя. Алілуя, слава Богу. І коли так лежав. І коли я так лежав, то ті рятівники так питають, хто його врятував. І ті рятівники так питають, хто його врятував. Хто його витягнув з тієї води. Хто його витягнув з тієї води. Ну, одна пані мовить, що... То хтось молодий його витягнув. Одна пані каже, то хтось молодий його витягнув. Якийсь там пан мовить, він хіба сам вийшов. Інший пан каже, він хіба сам вийшов. А моя мама кричала, Бог його витягнув. А мама кричала, то його Бог врятував. Хвала Богу. Слава Богу. І так,
Jestem wśród was. I tak, ja jestem wśród was. I kiedy było jeszcze jedno zebranie. I kiedy było jeszcze jedno zebranie? I tam, takie bardziej młodzieżowe to było. A takie більше молодіжне. I tam było ogłoszone to samo słowo, które słyszałem od dziecka. I tam było ogłoszone to samo słowo, mówione, co ja czuł od dzieciństwa. Ale akurat w ten czas to słowo dotykało mnie tak szczególnie. Ale jakraz w tym czasie, wtedy ono mnie tak torkało się osobliwo. Tak moje serce się ruszało przy tym słowie, tak drgało. Tak to torkało się mojego serca, że moje serce trzęsło się. Ja nie mogłem usiedzieć na swoim krześle. Ja nie mógł siedzieć na swoim krześle. Kiedy brat mówił o Jezusie Chrystusie. Kiedy brat mówił o Jezusie Chrystusie. O jego miłości. Pro jego lubow. O, że on przebacza wszelki grzech. Że on prościaje wszelki grzech. Że on chce zbawić. Że on chce prostyć. Że on przelał krew za mnie. Że on prolał krew za tebe. To serce wtedy mi się rozrywało. I wtedy serce rozrywało się moje. I ten brat mówi, ja czuję, ja wiem, że jest tu ktoś, kto potrzebuje pomocy. I ja, wtedy brat сказав, że ja відчуваю, że tutaj ktoś jest, kto potrzebuje допомоги. Ja wiedziałem, że to ja jestem ten, który potrzebuje wyznać grzechy. I ja znał, że to ja jest, komu trzeba wyznać wszystkie grzechy. Ale nie potrafiłem. Ale ja nie mógł. Tak w sobie zacisnąłem to. Ja tak zatysnął w sobie to wszystko. Mówię, tyle ludzi, to tak wstyd. I думаю, стільки людей, то ж стыдно. Ja tak nie powiedziałem nic. Ja niczego nie сказав. Kiedy była modlitwa, ja nie potrafiłem się modlić. Коли була молитва, я не міг молитися. I jeszcze raz ten sam brat na koniec już zgromadzenia. I той самий брат ще на кінець собрання. To samo głosi. Te samo говорить. A ja wtedy się już nie zastanawiałem. I ja вже тоді не zastanowлював się. Ja tak wstałem, powiedziałem, pomódźcie się wszyscy za mnie. Ja став і сказав, помоліться всі за мене. Я грішний чоловік. Я грішна людина. Я потребую звільнення. Я потребую звільнення. І вtedy jak upadłem na kolana. І тоді як я впав на коліна. Так, Бог зійшов на мене. І так Дух Святий Бог зійшов на мене. І так радувався ще на колінах. I tak radził na kolina. I tak moje usta wypowiadały wspaniałe słowa. I tak moje usta wyhoworywały cudowne słowa. I Bóg spełnił mnie Duchem Świętym. I Bóg napełnił Duchem Świętym. I ja się radowałem. I ja radził. Ja się cieszyłem. I ja cieszył się. Ja się modliłem, jak nigdy się nie modliłem. I ja modlił się tak, jak nigdy nie modlił się. Później, kiedy wstałem. I kiedy ja podniósł się. Ludzie mówią, ty się zmieniłeś. Ludzie mówią, ty zmieniłeś się. Ty się tak uśmiechasz inaczej. Ty tak posmiechajesz się jakoś inaczej. A ja tak się cały czas cieszyłem. A ja tak cały czas radził. Tak Bóg zmienia. Tak Bóg zmieniaje. Alleluja. Chwała Jezusowi. Sława Bogu. I dziękuję za to Bogu. I ja dziękuję za to Bogowi. Że on uwolnił mnie z grzechu. Że on mnie zwolnił od grzechu. Że dzisiaj jestem jego dzieckiem. Że ja jestem dzisiaj jego dzieckiem. I że mogę być tutaj wśród was. I że ja mogę być tutaj wśród was. Że mogę opowiadać to. Że ja mogę świadczyć o tym. Co Jezus Chrystus dla mnie uczynił. Że Jezus Chrystus zrobił dla mnie. Niech jego imię będzie uwielbione na tym miejscu. Niechaj imię jego będzie prosławione na tym miejscu. Młody człowieku. Młody druże. Jeśli w twoim życiu jest tak. Jak w twoim życiu jest tak, że ty sprawiasz smutek swojej rodzinie. Że ty robisz smutek dla swojej rodziny. I robisz smutek dla Boga. I smutek dla Boga. To ty nie rób tego więcej. To ty nie rób tego більше. Nie idź w tamtą stronę. Nie idź w tą stronę. I niech nigdy nawet przez myśl nie przejdzie. I niechaj nikoli nawet przez думку не пройде. Że jest jeszcze czas się nawrócić. Że jeszcze jest czas nawrócić się. Że ja mam jeszcze czas, jestem młodym człowiekiem. Że ja mam jeszcze czas i że ja jestem młody. Bo Bóg mi pokazał. Bo Bóg mnie pokazał. Że tego czasu może już nie być. Bo że tego czasu może nie być zosim. Dzisiaj jest czas. Сьогодні є час. I Bóg na ciebie czeka. І Бог на тебе чекає. Ja w to mocno wierzę. І я в це сильно вірю. On jest na tym miejscu. Він є на цьому місці. I chce każdego zbawić. І він хоче простити кожного. Jeśli są tu rodzice. Jakże je тут батьки. Módlić się za swoimi dziećmi zawsze. Modlić się zawsze za swoich dzieci. Ja zobaczyłem co potrafi modlitwa. Ja zobaczyłem co może modlitwa. Mamy mojej. Mojej mamy. Kiedy ona się tak zawsze o mnie modliła. Kiedy ona zawsze tak modliła się pro mnie. Ojcze. Ojcze. Lub matko. Matko. Nie poddawajcie się w modlitwach. Nie poddawajcie się w modlitwach. Jeśli widzicie, że dzieci giną. Jak się bacicie, że dzieci giną.
Молитесь за них. Моліться за них. Бог вислухає молитви. Бог почує молитви. Він живий. Він живий. Він хоче кожного збавити. Він хоче кожного простити. Молимося. Молімося. Завжди. Завжди. Нехай Бог нас всіх благословить. Нехай Бог нас всіх благословить. Нехай проводить нас. Нехай веде нас. Аби ж ми всі могли споткатися. Аби ми могли всі зустрітися. Ще в більшому кроні, ніж тут. Ще в більшому кількості, як тут. На небі. На небі. Де вічна радість. Де вічна радість. Де будемо хвалити всі Бога. Де будемо всі хвалити Бога. Співати йому пісні. Співати йому пісні. Оце за радість. Ото що то за радість. Нехай Бог нам благослови. Нехай Бог нас благословить. Йому нехай буде хвала. Нехай йому буде слава. Через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. В Духу Святому. В Духу Святому. Амен. Амінь. Хваліть Бога, хваліть Його співанням, хваліть, хваліть цілим життям своїм. Głośną pieśnią, głośnym wychwalaniem pośród zmartwień w ziemskim życiu swym. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie w każdy czas, bo zbawił nas. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie Jego serca. Chwalcie Boga w każdej życia chwili, myślą, czynem, uwielbiajcie Go. Za Jezusa wielkie ucierpienie, które znosił, by nas zwolnić z win. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie w każdy czas. Chwalcie Boga, chwalcie całą duszą za to, że nas umiłował tak. Z mocy śmierci Jezus nas wykupił, kiedy przelał swoją świętą krew. Chwalcie dziś Boga, dziś Boga, chwalcie w każdy czas, bo zbawił nas. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie Jego w sercach swych. Chwalcie Boga, chwalcie nieustannie, wkrótce chwale po nas przyjdzie On. Dzięki cudnej, wielkiej swej miłości do wiecznego domu weźmie nas. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie w każdy czas, bo zbawił nas. Chwalcie dziś Boga, chwalcie dziś Boga, chwalcie Jego w sercach swych. Слава Богу! Слава! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава йому! Читаємо місце Слова Божого, яке є записано в Луки, 24 глава, 13 вірша і нижче такі слова. Тот же день двоє із них йшли в селення стоящої стадії на 60 од Єрусалима, називаємої Емаус. И разговаривали между собой о всех своих событиях, и когда они разговаривали и рассуждали между собою, сам Иисус, приблизившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. Он же сказал им, о чем это вы, идя, рассуждаете между собою, и о чего вы печальны? Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, неужели ты один из прошедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем эти дни? И сказал им, о чем?
Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле, в слове, пред Богом и всем народом. Как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля, но совсем тем, уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тело его. И придя, сказали, что они видели явление ангелов, которые говорят, что он жил. И пошли некоторые из наших ко гробу и нашли так, как им женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им: «О, несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки! Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою?» И начал от Моисея и всех пророков изъяснять им сказанное о нем во всем Писании. И приблизившись они к тому селению, которое шли и он, показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря: «Останься с нами, потому что что день уже склонился к вечеру». И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, переломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И они сказали друг другу: «Не горело ли сердце в нас наше, когда он говорил нам на дороге, и когда изъяснял нам Писание?» И встал тот же час, возвратились в Иерусалим, и нашли вместе 11 апостолов, бывших с ними, которые говорили, что Господь истинно воскрес и явился Симону. И они рассказывали о происшедшем на пути, как он был узнан ими преломление хлеба. Когда они говорили о сём, сам Иисус стал посреди них и сказал им: «Мир вам!» Аллилуйя! Слава Богу! Любі друзі, братья, сестри, багато в ці дні читалося Слово Господнього, багато ми чули про страдання Ісуса Христа, багато ми слухали на різні теми Слово Божого, і ми слухали про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І в цей день, який сотворив Бог для тебе і для мене, ми зібралися сьогодні на це місце. Я розумію, що кожен, хто стремився сюди, він стремився, щоб почути і пережити благословіння від вічного Бога, що буде говорити сьогодні Господь на цьому місці. І ми сьогодні всі говорили, що Христос воскрес, відповідали: «Воістину, Він воскрес, да, Він воскрес, браття і сестри». Але ці события, про які сьогоднішні дні ми читаємо, вони говорять, що як відбувалося це, як Ісус Христос був узнан, як Він явився після воскресіння учням своїм. І місце Слово Божого, яке я перечитав, воно говорить про двох учнів, які йшли в дорозі своєї. Вони були печалі своєї і кажуть, що ми думали, що Він є той, який должен спасти Ізраїля. Вони свою надію ложили на нього, але каже, вже третій день, як це сталося. Но жінки наші, вони ізумили нас і сказали, що він, вони бачили, що він є живий. І, браття і сестри, коли вони такі в печалі йдуть, розсуждають між собою, то та до їхньої готьби, до їхнього ходження, до і вони двох йшли, якийсь чоловік доганяє і приступає ближче до них, і звертаючи до них, він з промовою своєю, і вони разом мають спілкування, і він каже: «Хіба ти не знаєш, що в ці дні сталося? Хіба ти один з тих пришедших?» І він каже: «А що сталося?» І вони: «Давай говорити, що був пророк, сильний в слові, в ділі, серед людей, а вже третій день, як його немає». Любі друзі, браття і сестри, Ісус Христос почав їм з'ясняти від Моїсея і всіх пророків, чи не так мало статися, чи не так він мав піти на хрест Голгофи, чи не так він мав померти, і він мав воскреснути в третій день. І Слово Боже каже, що він з'ясняв їм Писання, Слова Господнього. І тоді, коли він з'ясняв їм Писання,
а вже був вечір настав. І вони хотіли, він хотів, щоб якраз показував вище, він хоче йти далі, а вони хочуть, щоб він лишився з ними. І тоді, коли він остався з ними, коли вони возлежали, тоді він взяв хліб, приломив, і вони побачили, відкрилися їхні очі, що це є той, який був з ними. І кажуть, не горіло ли серце наше, коли він виясняв нам писання, любі друзі, браття, сестри. І після цього вони не остались на цьому місці, вони повернулися назад, звідки вони прийшли, і вони застали 11 учнів разом з ними, які були зібрані, і вони говорили, що дійсно Ісус Христос воскрес, і Він є живий. І в цей момент вони говорять, що Він явився і Симонові, Петрові. І тоді, коли знову ж така бесіда між ними відбувалася, сам Ісус Христос явився і сказав «Мир вам!» Хвала йому в небо. Братя, сестри, це Ісус Христос, який свій час, він явився учням, він їх увіщував, наставляв. І він, братя, сестри, їх не оставив, бо вони печальні були. І цю печаль він забрав. І каже, Слово Боже, після цієї печалі в їхнє серце прийшла радість. Любі друзі, братя, сестри, я розумію те, що багато людей, які сьогодні їхали на це місце і стремилися, може, мають печаль в серці своєму, але зрозумію, мій любий друже, що на цьому місці є воскресший Ісус Христос. Хвала йому в небо. І він проходив зором своїм і осматрує кожне серце. Може, твоє серце в печалі, може, в серці твоєму тривога. І ти не знаєш, як далі йти, як далі поступати. Але сьогодні на це місце прийшов той, який обозріває всю планету Земля. І оком своїм зрить на це є серце, яке повне предане йому. І він сьогодні хоче тебе благословити. І він сьогодні хоче подати для тебе радость і дати утішення для душі твоєї, щоб ти не був печальний, щоб віра твоя, а воча, може вона ослабла, може ти вибився, може ти думав, що Бог щось зробить те чи інше для тебе, і ти думав, щось розсуждав, але Ісус Христос, він прийшов в цей світ по Писанню, хвала йому в небо, воскрес по Писанню, і знову, браття, сестри, він йде, прийде по Писанню, хвала йому в небо, і він каже, все, гряду скоро, і возмездіє моє со мною, даби воздати кожному по ділам його. Алілуя йому! А Отче сьогодні привів на це місце тебе і мене, Господь. І він тебе навчає. А Отче він тобі говорить, як він навчав учнів своїх і знесає писання від Моїсея і всіх пророків. Так належало Ісусу Христу умерти. Хвала йому! А Отче до сьогодні він тебе наставляє. А Отче він тебе підкріпляє і каже, щоб ти став на цю дорогу, якою являється сам Ісус Христос, бо він сказав, я є дорога, я є правда, є життя. Алілуя йому! І він хоче тебе поставити на цю дорогу. Він хоче відкрити тобі очі. Може, до того часу ти йшов, ти не бачив, твої очі були закриті. Але той, який відкриває очі, той, який відкриває разом, він є присутній на цьому місці. І він хоче це зробити з тобою, щоб ти бачив, алілуя йому! А в очі, щоб ти чув, арбана параменечення, а в очі Дух Святий, який працює на цьому місці, а Боже, віддайся в руководство Боже, в руку Божу, алілуя йому, а Боже, він відкриє, а Боже, ти побачиш славу Господню, що він є живий, хвала йому в небо, і він хоче тебе оживити, а Боже, він хоче тебе установити, він хоче тебе удочерити, він хоче тебе назвати своїм народом, алілуя йому, ніколи ні народ, а нині народ Божий, ніколи ні помилування, сьогодні помилування, бо милість Божа і рука Божа є простерта до тебе, алілуя йому, алілуя йому, або Отче, що ти хочеш прийти під благословляючу руку його, або Отче, вона є протягнута на цьому місці, алілуя, вона є протягнута, або Отче, він хоче положити свою руку на голову твою, він хоче пригорнути тебе до серця, до себе, або Отче, він хоче дати для тебе утішення, може довгий час мати тебе не пестила, мати тебе не пригортала, бо ти вийшов із возраста, але син Божий любов'ю своєю хоче пригорнути тебе до себе і сказати, не бійся, я з тобою, алілуя йому, чи ти готовий сьогодні віддати серце його для нього, алілуя, хоче Ісус, алілуя, він хоче це зробити, ворог, а Боже, хоче, щоб ти не бачив, ворог хоче, щоб ти загинув, ворог хоче тебе обманути, але син Божий оставив небесну славу, хвори ангелів, він зійшов на цю землю, хвала йому в небо, алілуя, щоб змучених випустити на свободу, а Боже, розірвати окови неправди, він є правда, алілуя йому, він є життя, хвала йому в небо, і він хоче сьогодні, як свій час сказати,
сказав для учнів, і явився мир вам. Алілуя! Сьогодні хочу дати мир для серця твого. Алілуя! А Володя, може ти втратив мир? Може в домі твоєму немає миру? Може в серці твоєму немає миру? Може ти не можеш зрозуміти один одного? Але на цьому місці Ісус Христос пропонує мир свій. Алілуя! Йому він каже, мир мой даю вам. А Володя, прийми мир з руки Божої. Алілуя! А Володя, хай мир Божий, а Володя, буде в серці твоєму, в житті твоєму, в домі твоєму. Рамене парамечення. І коли ти будеш мати мир, алілуя, Володя, де буде Божа любов, алілуя, там буде мир. Бог є любов. І хто перебуває в Боже, той перебуває в любві. Алілуя йому. Він пропонує. Він, Володя, пропонує для тебе, а ти прийми. А Володя, рамене парамен, але Дух Святий він проходить. Як глашатка сьогодні на цьому місці, Рамалдис. Алілуя, фарамене, фарамен, він проходить. А Володя, що ти відчуваєш? А Володя, шествія Ісуса Христа. А Володя, він то спереді, він там же ззаді, він в домі. А Володя, він там віддалені. А Володя, може ти, а Володя, дивися, за станом так багато народу зібрано. На цьому місці, а Володя, лекорь до серця, усматрує Дух Святий і звершає працю свою на цьому місці. Алілуя, а Володя, він сьогодні хоче тебе накормити. Він хоче сьогодні тебе напоїти. А Боже, він хоче, щоб ти не прийшов з цього місця. А Боже, унилий духом, а щоб ти сьогодні радів. Господи, амінь. Алілуя, алілуя. А Боже, рамене фарамен, піднімай свої очі до неба. Піднімай туди, звідки приходить пам'ять. А помощ наша від вічного Бога, що творив, що Боже, ми залишить працю свою над тобою. Я би хотів, що ми зараз встали. Кермалаудес. Ибо вот я тебя собрал на это место, говорит Дух Святой. Ломен, гутере мене глойсо, фермен гит фараме. Я вначале это служение обошел каждое сердце. Астур мине глойсо ремене гит фараме. Я усмотрел каждого, что с чем пришел. Либере гейсу, флормен гит фараме. Вижу каждого, а лучше. Глейсу, фремен штайзу. Вижу стенание и томление душ, говорит Господь. Промине ген, турмине гит фараме. Я сегодня с любовью, с милостью пришел. Аст промине ген, турмине глайде. Я хочу перевязать тебя. Клебеде гейсу, флормен штайзу. Мир для души твоей. Ир вантук ламине год фараме. Я хочу дать радость, а говорит Господь. Ремене гейсу фламен штаузе. Я хочу, дабы ты приблизился ко мне. Ир вантук ламине гид фараме. И когда ты приблизишься ко мне, говорит Господь. Лейзу фрамен гис промай. Я положу свою руку на тебя. Арбеде гис промене год фараме. Я дам для тебя утешение. Лейзу фрамен гута ремене год. Ибо в руке моя есть бальзам исцеления. Ес промене гид фараме. Я хочу врачевать тебя. Урбатала мене гид фараме. Я хочу перевязать раны твои, которые ворог нанес тебе. Лейзу фрамен гид фараме. Я хочу вылить елей свой, а говорит Господь. Лабен гид фрамене гид. Я хочу дать радость для тебя. Астур мене гид фараме. Дабы ты был моим народом. Лейзу фрамен штаузе. Дабы ты шел моею дорогою. Лебеде ген цур мене гид. И тогда ты будешь видеть руку мою. Лейзу фрамен гид фараме. Тогда ты будешь славу видеть мою, говорит Господь. Астур мене гид фараме. Итак, приближайся ко мне, говорит Господь. Лейзу ген цур мене гид. Я буду совершать дело свое, которое определила рука моя. Я буду врачевать. Я буду звать, говорит Господь. Я буду вести тебя к себе, говорит Господь. Итак, покорись воле моей. Я изделю Дух Святой на тебя, говорит Господь. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Харбада парамене гейсен. Аллилуйя, жив Господь. Аллилуйя, жив Господь. Харбада парамене, парамене гейсен. Аллилуйя, Дух Святий. А волосше крамине парамен. Кирбада легетор бада лаудес. Харбада легетор амене парамен. А волосше звелися ти, Сину Божий. А волосше звелися, Господи Боже. Хай прославиться ім'я Твоє святе. Слава Тобі, слава Воскресшому і в Новгородушому слава. Хвала Божа надалі благослови від цього зібрання. Тобі честь і низький уклін, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Як вспомнив мій брат з Польщі, Як згадав мій брат із Польщі,
Bardzo się radujemy tym, że jesteśmy wśród was na Ukrainie. My dużo radujemy, że my jesteśmy wśród was na Ukrainie. A szczególnie, że jesteśmy w tym czasie. A osobliwo, że my jesteśmy w tym czasie. Kiedy mówimy o czymś tak bardzo ważnym, bardzo istotnym. Kiedy my mówimy o coś takie bardzo ważne i bardzo существенne, wielkie. O tym, co dotyczy nadziei chrześcijan. Te, co torkaje się nadziei chrześcijanów. O zmartwychwstaniu. O prowoskresienia. I nasze zmartwychwstanie. I nasze woskresienie. Ono nie miałoby miejsca. Ono nie miałoby miejsca. I w tym znaczeniu duchowym. I w tym duchownym znaczeniu. I w znaczeniu fizycznym, kiedy Pan Jezus przyjdzie po Kościół. I w tym fizycznym znaczeniu, kiedy Jezus przyjdzie po cerkwu. Ono by nie miało miejsca. Ono by nie miało miejsca. Jeśli by Pan Jezus nie zmartwychwstał. Kiedy by Jezus nie woskres. I chwała Jemu za to. I sława Jemu za to. Widząc wielu braci. Бачучи багато братів. Chciałbym króciutko podzielić się Słowem Bożym. Хотівби коротко поділитися Словом Божим. В 16 розділі Евангелії Марка. В 16 розділі від Євангелії від Марка. Читаємо так. Читаємо так. Від 9-го версету. Від 9-го стіжка. А Ісус, коли змертвихвстав вчесним ранком першого дня по шабаті, ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której wypędził 7 demonów. Ona zaś poszła i opowiedziała to tym, którzy z nim przebywali, pogrążonym w smutku i płaczącym. A gdy oni usłyszeli, że żyje i że go widziała, nie wierzyli. Potem ukazał się w innej postaci dwom z nich, gdy szli na wieś. Oni poszli i opowiedzieli pozostałym, lecz i tym nie uwierzyli. Na koniec ukazał się 11, gdy siedzieli za stołem i wyrzucał im ich niewiarę i zatwardziałość ich serca, że nie wierzyli tym, którzy go widzieli wskrzeszonego. Jak woskresł on uranci dnia pierwszego w tygodniu, to zjawił się najpierw Marii Magdalini, i z jakoju był wygnał 7 demonów. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як йшли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено і їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердіння, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Дорогі браття і сестри. Дорогі браті та сестри. Коли читав цей фрагмент, коли я читаю той фрагмент, то задаю собі питання. То я задаю собі питання. Dlaczego вони не увірили? Чому вони не повірили? Przecież byli świadkowie. Тож вони були свідками. Ті, хто вже бачили його змертвихвсталого. Ті, хто його вже бачили воскресшого. Марія Магдалена. Марія Магдалена. Później тих двох. Потім тих двох. І Слово Боже мовить, читалишми то. І ми читали, що Слово Боже говорить. Вони не увірили. Вони не повірили. Przecież oni byli pogrążeni w wielkim smutku po tym, jak Pan Jezus umarł. Ależ oni byli w wielkim smutku po tomu, jak Jezus pomer. Smucili się, płakali. Smutyli się i płakali. Przeżywali to bardzo. Przeżywali to duże. A tutaj tak radosna wiadomość. A tu taka radosna zwiastka. On żyje. Win żywe. Dlaczego oni nie uwierzyli? No i czemu oni nie powierzyli? Jedna osoba świadczy. Одна особа свідчить. Później dwie osoby świadczą. Potem dwie osoby świadczą. A oni nie wierzą. A oni nie wierzą. Ale mało tego, bracia i siostry. Ale mało tego, braty i siostry. Dlatego, że w Ewangelii Łukasza czytamy. Tому що в Євангелії від Луки читаємо. W 24 rozdziale. W 24 rozdziale. Że kiedy Pan Jezus stanął pośrodku nich. Що коли Ісус став посеред них. To oni wtedy. То вони тоді. Z radości jeszcze nie wierzyli. З радості ще не вірили. To przecież sam Pan Jezus wśród nich teraz. Toż sam Jezus Chrystus wśród nich zaraz. Ten, za którego płakali, smucili się. Toj, za jako, przez jakiego oni płakali i smutili się. Ale jeszcze nie wierzyli. Ale jeszcze nie wierzyli. I tu wspomniane już z radości. I tutaj było zgadano z radości. Wcześniej się smucili, a tu jest już radość. Раніше смутили się, сумували, а тепер радість. Ale jeszcze nie wierzyli. Ale jeszcze nie wierzyli. I dziwowali się. I dziwowali się. Dlaczego tak? Czemu tak?
І читаємо в дальших версетах в Евангелії Лукаша. І читаємо в дальших стіжках в Євангелії від Луки. Втеди отворив їм умисли, щоб розуміли письма. Тоді відкрив розум, щоб зрозуміли писання. Того не було у них. Цього не було в них. Пан Ісус, коли ходив з ними по землі, Ісус, коли ходив з ними по землі, Він не затаїв того перед ними, що умре. Він не приховав того перед ними, що він помре. І третього дня з мертвих встане. І третього дня воскресне. Він їм повідомив про це. Він їм розказав про це. Що дивне? А що дивне? Навіть ті, хто ж забили пана Ісуса. Навіть ті, хто забили Ісуса. Вони також відділи, що він з мертвих встане. Вони теж знали, що він воскресне. І тому запечатували камінь у гробу. І через те вони запечатали камінь в гробі. Але не вистачило того, що вони слухали. Але того не вистачило, що вони це слухали. Вони мусили то зрозуміти. Вони мусили то зрозуміти. А того не були в стані учинити. А цього не були в стані зрозуміти. Допоки їх умисло не було отворене. Поки їхній розум не був відкритий. А коли їх умисло зостало отворене? А коли їх розум був відкритий, то втеді вони увірили. Тоді вони повірили. І часто так буває в моїм і в твоїм житті. І часто так буває в моєму і в твоєму житті. Єдні мовлять то. Одні говорять то. Що Бог учинив в їх житті. Що Бог зробив в їхньому житті. Другі мовлять, що Бог учинив в їх житті. І другі говорять, що Бог зробив в їхньому житті. А мені і тобі бракує віри. А мені і тобі бракує віри. Дlaczego? Чому? А часом так безпосередньо бачимо діяння Боже. А часом так безпосередньо бачимо дію Божу. Читаємо Письмо Святе. Читаємо Слово Боже. Але далі не віримо. І далі не віримо. Dlaczego? Чому? Dlatego, що потрібне нам є зрозуміння Слова Божого. Тому що нам треба розуміти Слово Боже. А умисл наш відкрити. А і наш розум відкритий. Може тільки Пан Ісус Христос. Може тільки Ісус Господь. Який з мертвих став. Який воскрес. Який може відкрити перед нами письма. Який може відкрити перед нами Слово Боже. А віра приходить через Слово Боже. А віра приходить через Слово Боже. І тоді, розуміючи Слово Боже. І тоді, розуміючи Слово Боже. Вона росте і зміцнюється. Вона росте і зміцнюється. Хвала нехай буде Богу. Слава нехай буде Богові. Браття і сестри. Брати та сестри. Я думаю, що на тому місці є мало таких осіб. Я думаю, що на цьому місці є мало таких осіб. Які не вірять, що пан Ісус з мертвих став. Які не вірять, що Ісус насправді воскрес. І які тільки для засади відповідають воістину воскрес. Які тільки для такого ритуалу тільки відповідають воістину воскрес. Але вірю. Але вірю. Що ми насправді віримо, що Ісус воскрес. Що ми насправді віримо, що Він воскрес. Припомнімо собі, що учинив в нашому житті. Згадаймо, що Він зробив в нашому житті. Побачимо, що чинив в тим зібранню. Подивімося, що Він зробив в цьому зібранні. Він є живий і реальний. Він є живий і реальний. Йому нехай буде хвала. Нехай йому буде слава. Нехай Бог вас благословить. Нехай Бог вас благословить, брати і сестри. Україна цілу. Цілу Україну. А ви моліться за Польщу. А ви моліться за Польщу. Хвала Богу живому. Слава Богу живому. Амен. Амінь. Одного ранку, ще до світанку, жінки до гробу разом прийшли. А гріб порожній, так як сказав він, на третій день він смерть переміг. Як ми воскресли, Ісус спаси. Надія була моя.
обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до осель своїх. Осель своїх. Як нічну смерті ми перейдемо, на березі нас чекає він, як не воскрес. Спаситель, то де ж надія була моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дав. Співайте разом. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія? Слава Господу, друзья! Я благодарен Господу, что у нас есть Господь, который не ставит границ, который не делает разделений, но который соединяет нас в одном духе. Слава Ему! И поэтому сегодня цель наша и задача – это встреча с Господом. И встретиться с Ним, я не думаю, что много здесь людей, которые далеки от Бога. Но вы знаете, в свое время слова, которые были сказаны самим Христом, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Вы знаете, друзья, мы эти слова, мы порою говорим, что да, Бог полюбил этот мир и хотел, чтобы многие спаслись. Но сегодня я более направляю это слово как себе, так и к слушающим всем нам. И эти слова, они звучат для нас. «Дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную». И поэтому мне бы хотелось сегодня начать такое кратенькое слово, которое в свое время сказал пророк Исаия. «Поднимите глаза ваши к небесам и посмотрите на землю вниз, ибо небеса исчезнут, как дым». И земля обветшает, как одежда, и жители ее также вымрут, а мое спасение пребудет вечным, и правда моя не пристанет. Аллилуйя! Братья мои и сестры, сегодня мы находимся в том лучшем состоянии и положении, нежели когда были те ученики по дню воскресения, как только предо мною говорили. Одни говорили одно, не верили, вторые говорили второе, не верили, вместе собрались. Тоже кто-то поверил, а кого не было, не верили. И не верили только потому, что не знали, что так может быть. И если бы сегодня, может быть, что-то произошло среди нас, то мы бы тоже сказали, да, мы слышали, но это невозможно и нереально. Но мы сегодня, друзья мои, понимаем, что для нас есть та часть и привилегия, что мы знаем, что Он не только воскрес, но Он сегодня и одесную Бога. Аллилуйя! И этот Спаситель Иисус Христос, о котором мы читаем на небесах, сказано о нем так. И поют новую песнь, говоря, «Достоин ты взять книгу и снять с нее печати, ибо ты был заклан за нас, и кровью своею искупил нас Богу из всякого колена, языка и народа и племени, и соделал нас царями и священниками Богу нашему». И мы будем царствовать на земле. Аллилуйя! Братья мои и сестры, и вот начало Исаия говорит, подними глаза вверх, подними на небо, и через это небо посмотри на землю вниз, и тогда станет ценность то, что ты, может быть, считал этим достоянием. Ты посмотришь по отношению неба и увидишь, что тот, кто на небе, и в свое время сказал один человек, я ничего не хочу на земле. Аллилуйя! Братья мои и сестры, и вот сегодня мы размышляем и рассуждаем о благости. И вы знаете, вот так вот сидя здесь и обозревая, вот сколько можно было достигнуть. Вы знаете, на этом месте разные люди. И вы знаете, кто-то, может быть, стоя здесь, думает увидеть какое-то чудо.
Может быть, кто-то здесь хочет что-то пережить особое. И вот так как-то смотря, рассуждают и думают. Но вы знаете, мне бы хотелось сказать, ищи Господа в своем сердце. Ты, может быть, будешь смотреть и искать в округе и определять как бы свое положение, где мне что сейчас увидеть и как мне прикоснуться. Но вы знаете, сегодня есть эта часть, которая дана святым. Это благодать Святого Духа, который напоил Он нас и дал нам. И мы сегодня являемся Его детьми. И это свидетельство внутри нас, оно говорит, съединяя нас, не горело ли сердце наше, когда Он говорил нам. И это в Духе Святом. Аллилуйя. И поэтому сегодня, смотря на Священное Писание, мне бы хотелось, чтобы вот каждый из нас, стоя на том месте, где находишься ты, посмотреть на того, который был распят посередине. Вы знаете, евангелист Лука сказал, и стоял народ и смотрел. Смотрели на того, на то событие, которое там происходило. Три креста, три как бы разбойника, три тех, которых должны были умереть. И вот каждый смотрел. Но в основном это все внимание было на того, который был посередине. Вы знаете, там стояли священники, поносили. Там стоял народ, кричал. Там стояли люди, которые молча плакали и переживали, не понимая, для чего это. Но мы сегодня понимаем, что это было для того, чтобы сегодня ты, омытый и сроднен кровью Иисуса Христа, имел эту жизнь вечную и надежду непроходящую. Аллилуйя! И поэтому сегодня пусть надежда укрепит тебя на Господа. Но мне бы хотелось, чтобы ты сегодня стал подобно этому римскому сотнику, который стоял там и руководил всем этим процессом. И когда увидел, что начало что-то происходить непонятное, этот разбойник обращается к нему и говорит, «Помяни меня, когда придешь в царствие твое». И что-то происходит в сердце. Я думаю, что он стоял, этот сотник, ближе всех. Когда началось колебание земли, то он встал на колени. И единый, который там на Голгофе, о нем сказано в Писании, сказал, истинно был Сын Божий. Аллилуйя! О, мои дорогие братья и сестры, я думаю, на горе Голгофе было больше людей. И каждый стоял и смотрел, и дивился на то, что будет происходить, а что будет дальше. А может, сойдет, думали одни. А может быть, все-таки разрешит эти оковы и докажет всем этим людям, что есть Бог. Но о нем было сказано, как агнец, который был заклан. И кто мог уразуметь? Господи, кто мог понять, и кому открылась мышца Господня? Аллилуйя! Но были те немногие, не с Израиля, были те немногие, которые могли уразуметь эту истину, что Он истинно Сын Божий. И мы читаем сегодня и прочитывали, что в Откровении там сказано. О Нем сейчас воспевают ангелы. О Нем сегодня возвещает Вселенная. Сегодня небо и наше сердце говорит, Он живой Бог. Аллилуйя! Потому что мы с вами живы. Мы сегодня спасенные. И наша цель, и наша задача не пойти куда-то в другую сторону, но прийти сегодня, где собрание святых. К святыми дивным твоим, к ним все стремление мое. Потому что радовался я, сказал Давид, когда мне сказали, пойдем в Дом Божий. Он знал, что в Доме Божьем там есть личная встреча с тем, который был дорог для его души, тому, которому он служил и поклонялся, и который давал ему силы, который в свое время сказал, медведя поражал, льва догонял, потому что на мне был Дух Божий и присутность Божия. Она была на нем. Аллилуйя. И как бы хотелось, чтобы сегодня ты не смотрел, может быть, на то окровавленное тело, но ты сегодня посмотрел немножко больше, что кровь Иисуса Христа, Сына Его, она сегодня имеет эту силу. Она имеет власть. Сегодня раны Его, они равным образом дают тебе исцеление. И вы знаете, я так читая записки, я нашел очень многих людей, которые сегодня так нуждаются. Рак головного мозга, рак каких-то там конечностей, внутренностей. Вы знаете, это поражение, которое идет. Но вы знаете, есть тот,
о котором мы сегодня говорим, что Он живой. А если Он жив, то жива душа наша. И вы знаете, в свое время однажды один человек сказал: «О, как бы хотелось, чтобы была исцеленная душа! А когда душа исцеленная, тогда и плоть будет исцелена. Аллилуйя!» И поэтому сегодня направь все внимание на небо и переоцени эту ценность, которая, может быть, для тебя была важнее и главнее всего. Пойми, есть то, что Бог приготовил для тебя. И Писание говорит: не видел глаз, не слышало ухо и на сердце не приходило то, что Бог приготовил любящим Его. А это нам Бог открыл Духом Святым. Аллилуйя. И пусть Ему, тому, который был, тому, который есть и тому, который грядет за тобою, мой друг, брат и сестра, пусть будет слава и вечная хвала ныне и в день вечный. Аминь. Святую проливая, нам спасенье дал. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда в сердцах. Все греховное отвергнув, принимай Христа. Его руки полны счастья, ты ищи всегда. Это радость, это вечность, путь на небеса. Воскрес Христос из мертвых, веришь ты и я. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда. Воистину живет Христос всегда в сердцах. Воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес, звучат слова, воистину ожил Христос тогда.
воистину живет Христос всегда в сердцах. Буду читати Слово Боже. Це Псалом 72, з 23-го вірша. «Но я всегда з тобою, ти держиш мене за правою руку, ти руководиш мене советом твоїм, і потім приймеш мене в славу. Хто мені на небі, і з тобою нічого не хочу на землі, і знімагає плоть моя і серце моє, Бог твердиня серця моєго, и часть моя вовек. Ибо вот удаляющие себя от тебя гибнут, ты истребляешь всякого отступающего от тебя, а мне благо приближаться к Богу. На Господа Бога я возложил упование мое, чтобы возвещать все дела твои». В одному селі атеїсти зібрали в клуб все село, поставили віруючого, і приїхав чоловік з району, який опровергав, що є Бог, що є воскресіння, що він живий. І ось вони договорилися по годині говорити, атеїст годину, потім віруючий. Але коли атеїст проговорив годину, віруючий каже, я ще тобі своїх півгодини ще віддаю, ще говори трохи. І він поговорив ще півгодини, потім каже, ще даю 15 хвилин. Ще дав 15 хвилин, і каже, ще даю тобі 10, мені тільки 5 хвилин треба. І коли він ще говорив ось ці хвилини, і тоді віруючий встав, і каже до людей, Христос воскрес, а вони кажуть, воістину воскрес. І вся та розмова, і все пішло на ніщо. Так що Христос воскрес! Слава йому! Просим, сідайте. Знаєте, Слово Боже нам говорить в одному місці, що Христос, коли був в Гефсиманії, то він просив учнів, пободрствуйте зі мною хоча би час. Ви знаєте, коли він дивився на ту обстановку, що відбуватися має впереді, коли він знав, що чекає його, він молився, написано, почав ужасатися і тоскувати, а дивився на учнів, вони сплять. Ви знаєте, для них треба було бодрствувати. Ішли ті, які мали в'язати, які мали забрати Христа, а вони потім повтікали. І тому Христос каже до них, бодрствуйте. Ви знаєте, як нам сьогодні треба бодрствувати? Ми не знаємо, який час прийде, що чекає нас впереді, але ми знаємо, що коли Бог укріпить силою своєю, то пройдемо, слава йому. Ви знаєте, читаючи Слово Боже і дивлячись вовше на життя наше, як ми живемо, Бог пообіцяв для нас нове небо і нову землю. І людина, яка стремиться йти туди, вона понімає, розуміє, ми будемо там, будемо в вічності. Слава йому! Але знаєте, часто Бог, коли говорить про те, що нас чекає, то дуже багато ще про що Бог і не говорить. Ви знаєте, дивлячись на життя Йосипа, ми читаємо в Слові Божому, батько його дуже любив, пошив йому гарну кольорову одежу, і він в тій одежі ходив перед своїми братами, а вони не любили його. І ось одного разу сниться йому сон, в'яжуть вони снопи, і ось сноп Йосипа встав посередині, а снопи їхніх братів поклонилися йому. І він розказав сни, ось цей сон своїм братам, і вони ще крепше не злюбили його. І знову бачить він сон, місяць і сонце, і зорі, 11 зірок поклоняються йому. І він знову розказує цей сон. Знову брати не люблять його, а батько написано «замєтіл ето слово». І я собі думаю, як то Йосипу було добре. Він собі понімав, кольорова одежа, брати пасуть там, хай пасуть, а я собі тут біля батька, мені тут добре. Але батько посилає, каже, йди до своїх братів. І коли він іде туди, направляється до них, то вони беруть його схопили, забрали з нього ту одежу і кинули його в яму. Аж ніяк Йосип не думав і не планував, і аж ніяк Бог йому не казав про ту яму.
І я думаю, що можна було думати Йосипу? То вже неправдивий сон. То як так може бути? Я дивлюся на лиця своїх братів, ожесточені, проти мене настроєні. Але ось піднімають з рову. Думаю, ну може так просто пошутили, може так просто. Зараз піднімуть, скажуть, іди вже додому. Але дивляться, отсчитують 20 срібників. Ось ті мадінітяни, чи ось ті ізмаїльтяни відсчитують його братам гроші за нього, і він тут поняв, проданий в рабство. Аж ніяк не ожидав і не складається з тими снами, які є у нього, які він бачив. І далі, коли він направляється в дом Потіфара, ну, кажеться, вже трошечки лучше, вже якось жити можна, і написано, Бог був з ним, але тут неждано, негадано тюрма. І хто думав, і як думав Йосип, що знову прийдеться в тій тюрмі йому перебувати? Він, можливо, планував, ну якось повернуся, послужу трошки, відпустить мене Потіфар, я буду в домі батька, але знову тюрма. І ось коли він з тої тюрми, ми читаємо, вийшов і став другим після фараона, то приходять його брати. І коли вони йому поклоняються, і коли він відкривається для них, то каже, брати, то не викидали мене в рів, то Бог там був зі мною, то коли я був в тюрмі, то не случайність, то Бог провів мене через ту тюрму. Але я не знав цього, я не розумів, але це зроблено для того, щоб сьогодні ви мали вибавлення, щоб не померли з голоду, а щоб мали благословіння. А вони поклоняються йому, а вони розуміють, що сталося. І дивіться, Йосип, коли глянув на цю ситуацію, він поняв, як то сталося, що Бог його провів. І в Псалмі 72 говориться, а ти тримаєш мене за праву руку. Алілуя, амінь. А потім каже, приймеш мене у свою славу. Слава Господу. Ви знаєте, коли єврейський народ, він вийшов з Єгипта, Бог каже, я заведу тебе в ту землю, де тече молоко і мед. Як то добре було виходити, правда? Євреї золото віддають, ці єгиптяни золото дають, все дорогоцінності, вони йдуть, стоп облачний, огняний, але приходять. А там пустиня. Бог не казав, що буде трудно в пустині. Бог не казав, що води не буде, що їсти тільки манну будете. Ні. І не ожидав цього народ. І думав, а де ж то те все? І Корей каже, то в Єгипті було молоко і мед. А у ми цих людей ти осліпив, Моїсей. Для чого ти вивів нас в цю пустиню? І стали роптати на Моїсея і на Бога. Але пам'ятаємо, Бог пообіцяв, і він завів вірний народ туди, який остався вірний обітниці Господній, який не пошатався там в пустині, а пройшов цю дорогу. Слава Господу! Ви знаєте, читаючи Слово Боже і дивлячись, знаєте, якби Бог нам показав наше життя, що нас чекає, що нас ожидає, я думаю, багато ми зараз, може, і не стояли, може, ми падали б на свої коліна і казали б, Господи, дай сили пройти, дай сили устояти, я не знаю, що чекає мене, але дорога була відкрита тільки Сину Божому Ісусу Христу. У 21-му псалмі написано такі слова: «Я пролился, как вода, сердце сделалось мое, как воск, посреди внутренности моей». И каже, «Ибо скопище злых обступило меня, пронзили руки мои и ноги мои, и смотрят, и делают из меня зрелище, делят ризы мои между собою, и об одежде моей бросают жребий». А пророк Ісая каже, и каже в Слове Божьему, «Мы видели его, и каже, відвертали від нього лице своє, столько було безображен, паче всякого чоловіка, лік його і від його, паче синов чоловічих. І каже, ми дивилися і думали, що він поражає, наказує і унічижен Богом, но він взяв на себе наші немощі і понес наші болезні, наказання міра нашого було на ньому, но ранами його ми ісцелились, алілуя, амінь. Все ми блуждали, як овці, совратились каждый на свою дорогу, но Господь возлучив жил грехи всех нас на него. Аллилуйя, аминь. И каже, на подвиг души своей он будет смотреть с довольством. А во отче, и він сьогодні обозріває це служення. Ремене Глаудеш, аллилуйя, аминь. С довольством дивиться на душу твою, аллилуйя.
алілуя, не падай в цій дорозі, не унивай, оболоче, є награда в Ісуса, рамена Клаудиша, оболоче, і Дух Божий сьогодні торкається серця Твого, рамена Клаудиша, алілуя, амінь, багато чого непонятно тобі і незрозуміло в житті твоєму, але є сила у Господа, рамена Клаудиша, алілуя, небо відкрите, клабіда чатос, алілуя, і сила Господня опускається для того, щоб укріпити серце твоє. Амінь. Ремене гіта, ремене лайда, солі. Амінь, на кесті промену, солі. Проміне гуд фарана вайсу, формен гуд алаудиш, амінь. Іс промене ген сурміне гет алайсу формен. Кесту глармен гіт алайсу пломен штаузен. Тен турміне глайсу фламене гіт фаран. Ербеде гей суфлармен. Клабіде шантур мене глав. Таков, каков є на среде моєму. Уз про мене ген. Я сьогодні прийшов з милостю і з милостю великою к тебе. Клабе гей суфла мене гіс промав. Я віжу кожне серце. Уз тар мене глонцур. Скільки вже ставлених і змучених грехов. Клабіде глай суфла мен гету. Норі мене клання зовущі зов'ят. Гербеде генцу гламен гіс промав. Подойди, подойди ко мне. Гербеде генцу мене глав. Я сьогодні перевіжу рану твою. Гей суфра мен гіс промав. Я віжу, говорить Господь. Клебе де гіта лайзу плаву. Сьогодні соглядати, говорю к тебе. Клемен шенку. Остановись на дорозі твоє. Клебе де гіс. А якщо не так, я посещу тебе об дороги. Клебе де чан турмі не плаву. А сьогодні научись слышать голос Божий. Клебе де гейсу плаву. І позову, що ти зов'єв. Ан турмі не плаву. Для того, щоб ти смирився. Клезу фремен шлаву. І посмотрел на Голгофу. Арбі де клаву. Хто умирав за тебе. Сен турмі не плаву. І не так, говорить Господь. Лезу главен гету. Все стою і сточу. Клабіда гінтер мене глайдеш. Якщо хто услышить голос мой. Соль вегей суфлайдеш. Прийду к нему. Клемен гіталау. І дам питання своє. Армине глонцу. Напою водою живою. Арбіда гіс параудеш. І вот так говорить Господь. Клезу фремен гіс параудеш. Прийдіть все, труждаючися ко мне. Вегей суфлайдеш. Я успокою вас. Арбіда глай суфлайдеш. І вот так говорить Господь. Армине гіс параудеш. Клезу фремен штаудеш. Сенту лауд. Хто він не слышит голоса моего. Кірбантук лабедештай. Сьогодні крама на лауд. Ганбірегенту горе. Открою ход твоєм. Арбіде гейс промау. І послушайся голоса Божого. Сун терміне гесу. Смирайся криминалами. Арбіде чентур міне гайде. Перед лицом Божим. Ганбірегенту. Господь обратит внимание своє на тебя. Лабіде шинтур міне гес промау деш, алілуя. Кірбада кантури лібіді тані. Кантур міне глой солорме. Сонтури лібіді тані. Іс про мене гуд фаранде. Ібо так говорить святое небо. Ібо как много и решили смоковные листья для себя, лабаду. И решили в своем сердце укрыться от лица моего, говорит Господь. Но вот сегодня я стучу к сердцу твоему, ремене Глоди. И если ты придешь ко мне таков, как есть в покаянии, Армана Глоди, я сниму ношу с тебя и дам тебе спасение, Арман. Ибо милость моя не отнята от тебя, ремене Глоди. Когда ты обращался к Египту, я смотрел на душу твою. О, если ты обернешься обратно и увидишь Голгофу, Тлабаду Шабалоче, и сложишь ношу у ног моих, Ремене Глойдес, то придет сильна кровь завета для жизни твоей, Армаду Шабалоче, и получишь исцеление для души и духа твоего. Так говорит Дух Святой в душе твоей. Амин. Амин. Арману гіта ремене гес проманду савалоче, амінь. Маргірі мічаду дроні, глорі лорі вірачету дроні, майне діде. Мочараби дедуваріна, алілуя, клаби дечен, ремене гот варанду савалоче, амінь. Ради духа ремене гес проманду савалоче, алілуя. Господи, ти милостивий і любячий, алілуя, амінь. Благослови твій народ, або отче, хай сьогодні почують сердечні вуха голос твій. Армана Клаудиш, алілуя, хай очі будуть відкриті, щоб бачити славу твою, алілуя. Тому що ти милостивий, клабада гута, рамена Клаудиш, алілуя,
Хай дощ благодаті ще урушає серце, алілуя. Хай прийде милость і перемога від Тебе. Кремене Год Паранджас, алілуя. І бо Ти любячий Господь, слава Тобі. Гармана Клайдаш, алілуя. Дякуємо Тобі за все, Господь. Благослови надалі це служіння і прославця. Алілуя. Гармана Гуд Паранджас, амінь. Дякуємо Тобі за все, Господь. Прослався надалі в житті нашому. Тобі хвала повіки. Амінь. Слава Богу! Слава Богу! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Брат Василь так представив, що аж не знаю, що казати. Мені приємно. Дуже люблю з'їзні служіння, де можна побачити стільки Божого народу, спасенного народу, де можна поплакати, де можна сповнитися Святим Духом, радіти, торжествувати, просто розлитися, як вода. І Господня благодать наповнює, як один муж писав, і віриться, і плачеться, і так легко-легко. Коли діє Бог Духом Святим, алілуя, благословен наш Бог. І дуже величезне бажання, браття і сестри, щоб ми почули, що Господь нам бажає сказати. Ще якась годинка часу, і ми звідси поїдемо, а що далі? Прекрасне, благословенне служіння, ми тішимося, ми в благодаті купаємося. А що далі? Бог говорить цей день нашим серцям. Тільки що було сказано Духом Святим, навчіться чути голос Божий. Зібраність святих і там, де можливо на самотині. Ще було сказано сьогодні в пророцтві, покорись волі моєї, і я ісповню. О, благословінням Бог бажає наповнити долю нашу, тільки каже, покорись волі моєї. Бог бажає, щоб ми почули, що Він хоче сказати нашим серцям в цей день. Одне хочу сказати, що Бог з нами, Бог в своєму народі, Бог благословляє свій народ, навіть коли не зовсім легко, Він з нами і Він провадить. Одна сестра підійшла до пастора, така розбита, каже, я відчуваю, що Бог мене зовсім не чує. Ви знаєте, і така зовсім в сумніві, в тяжкому положенні, каже, зовсім Бог мене не чує. І мої молитви до стелі доходять, далі ні. А брат такий, ну, смікалістий, каже до неї, слухай, сестра, ти можеш сказати грязне слово? Якесь грязне слово? Ні, я Бога боюся. То він же ж тебе не чує. Таке почує. Таке почує. Браття і сестри, я не до сміху. Я до життя. Сатана багатьох обманює. І каже, та Бог от тебе відмовився. Подивись, скільки у тебе болячок. Сатана ще каже, Бог тебе не чує. Тебе хтось там невіруючий в родині. І ти молишся. І ще Сатана каже. Але сьогодні Бог сказав нам конкретно. Научіться чути Божий голос. Голос всемогутнього Бога. А він ніжний, він говорить ніжно і тихо, але правильно і вірно, впевнено і переконано говорить Господній голос. Ще один момент із життя людей на нашій планеті. Один старенький американець подарував своєму внуку старенького Форда. І таки, знаєте, американці, вони патріоти, своїми машинами, Фордами їздять, своїми машинами. І та старенька машина та одного разу на трасі поламалася. І цей юнак виліз з машини сюди-туди, ремонтувати не вміє. І тею ручкою, як то у нас газончик крутить ручкою тею. Заводить, не заводиться. Втомився вже, скляк геть. Раптом хтось під'їжджає і каже, що сталося? А він каже, а тобі що, сам заведу. І далі крутить, і знову ж упав. Цей каже, дозволь, допоможу. Ну давай. Щось там відкрив капота, крунув. Заводь. Круть завелася. Цей каже, а ти хто такий? А той каже, я Генрі Форд, творець цієї машини. Я знаю її слабі місця. Браття і сестри, у нас є творець, який все про нас знає,
Всі слабі місця наші відомі йому. Наші немощі він поніс на собі. Він дав нам долю. Він дав нам жребій со всіми освященними. А ми часом крутимо тою рукояткою. Він каже, я бажаю допомогти тобі. А ми кажемо, ми самі справимося. І ми знемагаємося. Нас сил не хватає. А він чекає, поки ми дамо йому можливість зробити у нашому житті велике благословення. Він бажає благословляти свій народ і провадити переможною дорогою. Він дбає про кожного із нас. Місце писання нам життя у дорогу. Друге послання до Коринтян, 5 розділ, такі слова. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Слава Богові! Наше життя належить йому. Він є наш Господь. І було сказано сьогодні, єдине, що нам потрібно, шукати лиця його і мати єднання з всемогутнім Богом. Інші речі – це похідні від цього. Основне питання – наше єднання з Богом. А далі вже наше здоров'я, далі вже наш достаток певний, а далі спасіння ближніх наших. Це все далі. Далі євангелізація, а далі благочинність, мається на увазі благотворительність, а далі це все похідні. Перший момент для всіх нас – шукати лиця Господнього, шукати єднання з Богом. Одного разу Божий народ, коли вийшов з Єгипту, підійшов такий момент, коли Бог покликав Моїсея на гору заповіді взяти. Моїсей вийшов на гору, 6 днів там він був у хмарі, хмара на горі була, слава Господня була там, і він 6 днів чекав. На 7-й день явився Господь. Ну, скажу також, подумайте, що означає 6 днів чекати, і невизначеність величезна. Але він чекає, він дочекався. І раптом Господь потім йому каже, зійди до народу, бо зіпсувся народ мій. Що це сталося? Браття і сестри, один момент. Сталося те, що ці люди особисто Бога не знали. Моїсей був знайомий з Богом. Моїсей мав єднання з Богом. А цей народ жив тим, щоб йому щось давалося. Уявляєте? І каже цей народ, зроби нам богів. І хай ходять поміж нами. Бо той Моїсей, який вивів нас з землі єгипетської, десь подівся, не стало його. І не знаємо, де він. Навіть слова «той Моїсей» це вже багато значить. Не просто Моїсей, а той Моїсей. І Аарон схиляється на сторону народу і робить їм божка, теля робить із їхніх сережок, золота їхнього, і робить оце поклоніння. Уявляєте, що це значить? Людям божок потрібний. Людям потрібно щось своє. Тому що, знаєте, їжі не стало, того не стало, як було сьогодні сказано. Люди шукають щось, щоб їм щось давалося. Як важно сьогодні, браття і сестри, особисте єднання з Богом. Ми поїдемо в життя у дорогу. Коли приїдете додому, у вашій кімнаті схиліть коліна і прославте Господа. Там сокрушіться, там духом сповнитеся, і там прославте Бога. І так щоденно, і так в житті читання Божого Слова, гарячі молитви, свята жива віра в Бога. Оце єднання кожної особистості всемогутнім Богом. Разом нас багато, і дійсно то величне благословіння. Але коли ми залишимося сам на сам з Богом нашим, прославимо Його, і хай не смущає сатана нікого нічим. Бог живий, і Він з нами. Він проведе, коли ми з Ним. Він благословлятиме кожну душу. Хай Господнє ім'я прославляється. Тішмося нашим Богом. Будьмо Йому вірними, умоляю вас. Живімо свято і чисто.
Живімо свято і чисто, і Бог миру буде з нами, направлятиме, супроводжуватиме, діятиме Духом Святим, зцілятиме від хвороби, благословлятиме певним достатком. Він наш Бог, хай славиться Його ім'я. Всевишньому слава, Він воскрес із мертвих для нашого оправдання. Йому честь і поклоніння повіки. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка, на моє місце. Читаю слово Господнє, друга книга царів. Із другої голови, 9 вірша і нижче. І сталося, як вони перейшли, то Ілля сказав до Єлисея: «Проси, що маю зробити тобі, поки я буду взяти від тебе». І сказав Єлисей: «Нехай же буде на мені подвійний твій дух». А той відказав: «Тяжкого зажадав ти, якщо ти побачиш мене, що буду взяти від тебе, буде тобі так, а якщо ні, не буде». І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного, і вознісся Ілля в вихрі на небо. А Єлисей це бачив, і він закричав: «Батько мій, батько мій, вози Ізраїлів та верхівці його», та вже не побачив його. І схопився він сильно за одежу свою, та й роздер її на дві частини, і підняв він Іллієво плаща, що спав з нього, і вернувся і став на березі Йордану. І взяв він Іллієво плаща, що спав із нього, і вдарив по воді, та й сказав: «Де Господь Бог Іллії?» І також він ударив по воді, і вона розділилася по половині туди та сюди. І побачили його знавпроти єрихонські пророчі сини, та й сказали: «На Єлисеї спочив дух Іллії». І пішли вони назустріч йому, і попадали перед ним до землі. І друге місце, один вірш другої голови другого Писання до Тимофія, 8 вірш, написано так: «Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією». Слава Богу! Слава! Брати і сестри, друзі, дорогі, із великої ласки, яку Господь продовжує над нами, ми маємо чудовий час і можливість чути, як сьогодні Господь говорить до нас, як сьогодні Він нам нагадує, як сьогодні Він нас вразумляє, як сьогодні Він нас наставляє, як сьогодні і докоряє, і чекає, щоб зробити певну дію в нашому житті. Друзі, дорогі, я думаю, що сьогодні на місці цьому ми є не запрошені кимось. Ми є не запрошені тих людей, яких ми бачимо сьогодні на місці цьому. Бо сьогодні багато запрошують і розчаровуються, що мало приїжджають. А сьогодні люди не просять, але серце тягнеться. Душа наша рветься, бо ми відчуваємо, де Дух Господній, там свобода. І туди хоче і лине душа наша до нашого Ісуса. Слава Йому! Алілуя! Чому, брати і сестри, чи якесь ім'я людини нас зібрало на місце це? Ні, один живий, воскресший Ісус Христос, який побудив нас сьогодні ранком цього, продовжив дні життя нашого і дав нам цей напрямок бажання бути там, де збирається народ Божий. Слава Йому! Алілуя! Я би хотів сьогодні звернути нашу увагу. Я не знаю, яке ваше бажання, ви не знаєте мого бажання, але наші бажання знає Господь. Він знає кожного серця, хто ми прийшли на місце це, чи тільки побачити, чи тільки почути, чи щось більше. Друзі, дорогі брати і сестри, і ось ми читали про чоловіка, який був при великому чоловіку Божому Іллі Єлисей. Він бачив його дорогу, він бачив його життя, він бачив його молитви, він бачив це, він був при ньому. Друзі, і приходить
час і момент, і в кінці днів йому дана можливість вислови, яке твоє бажання. І що каже Ілля, і що каже Єлисей, і каже Єлисей, дивлячись на того, хто йшов біля нього, дивлячись на його служіння, дивлячись на його молитви, дивлячись на цю близість з Богом, він каже, я хочу, щоб той дух, який на тобі, подвійний був на мені. О, друзі, дорогі брати і сестри, і каже Ілля, великого і тяжкого ти забажав, але якщо будеш бачити, як я буду забраний від тебе, буде дано тобі. Іншими словами, Ілля сказав до Єлисея, якщо ти будеш пильнувати, якщо ти будеш в пильнуючому положенні і побачиш, то буде дано тобі. І що ми читаємо Слави Господньому? Ідуть вони, ідуть і проходить їхня дорога. Я думаю, Єлисей пильнував. Він пильнував за кожним шорохом, за кожним тим моментом, що відбувається. Він оглядався, чи є ще Ілля при ньому. І прийшов один момент, і він побачив, як кінниця огняна Іллю піднімає із цієї землі. Друзі, дорогі, ну не в цьому справа. Я хотів би наголосити про те, що сини пророчі Єрихону побачили і сказали, на Єлисеї спочив дух Іллі. Слава Богу! Друзі, дорогі брати і сестри, я думаю, що сьогодні на місці цього багато із нас, ми маємо це бажання. Ми маємо бажання обновитися. Ми маємо бажання отримати, ми маємо бажання зміцнитися, ми маємо бажання почути, ми маємо це бажання. Але, браття і сестри, щось потрібно робити. І думаю, якби ви сьогодні сказали, ну добре, Єлисею, його покликав Ілля, добре, Єлисею, він був при Іллі, добре йому, він попросив, йому було дано. Друзі, дорогі, між нами немає Іллі, але між нами є воскресший Ісус Христос, алілуя, кербалалабада скарабалауде, і він сьогодні не десь інше, і він сьогодні не в якісь інші місця, і він сьогодні є недалеко, але біля твого серця, біля твого розуму, біля твого домівки, тіла твого, він стоїть, і він сьогодні хоче зробити роботу у твоєму серці. Що бажаєш ти? Що бажає серце твоє? Можливо, ти дивишся, як сьогодні гарно співають, і ти радуєшся того, але кажеш, а хто я такий? Друже, дорогий, живий Ісус. Може, ти дивишся, як гарно проповідує, пророкує, і ти кажеш, а хто я такий? Живий Ісус. Він не хоче випустити порожні тебе з цього місця. Він є біля тебе. Він хоче дати свою благодать. Він хоче дати свою силу, щоб там, де ти поїдеш, у свій дім, у свою родину, там, де ти підеш, між свої друзі побачили, на тобі спочив дух не просто чоловіка, але дух Господній. Алілуя! Кербалалабадаскарабалавне! Ось стоїть Господь, ось кличе, ось стукає, ось чекає. Але, браття і сестри, є сьогодні одне зауваження. Ми чули сьогодні про те, як Дух Святий докоряє, відкривай своє серце, відкривай свої уста, і нехай серце, і нехай розум буде відкрите перед живим Богом, і ти побачиш, посудина твоя буде наповнена силою Духа Святого. Алілуя, молимося! Глави дичання Альфа Омега Дух Святий. Сум перебілігіту фарагейду кроміне глаудес. І так наслєднє моє, нині милость моя велика, я простерта я кожній душе. І стумене гіту карбадарабада гіту фарамен. І єсні оцениш врем'я і поступиш благорозумно. Раміне гіту кауди фриміне гіту лавегейзен. І взищиш ліцо моє на ето місце. Сум парабада гіту карабене гіту фараудес. То кров моя, которая не потирала сили здесь.
Когда ты откроешь сердце свое, я готов простить тебя. Ирмуне гито колдер велигито фрайзен. Покрыть вину твою. Румене гито келбидерментус. Обновить жизнь твою. Истумане гито карфрайзен. Утвердить стопы твои и направить к небу. Вайдер велигито карбадаламенсун. И ныне народ мой внимает гласу моему. Курбадарабадо килбадарайзен. Когда Дух Святой стучит в сердце твое. Кулмене гито клаверегито фараудес. Будь внимательный к гласу моему. Илфутеребадо клаудеременегитус. Ибо время скоро изменится. Калфадеременекилдеременегейзен. Но сегодня я хочу, чтобы каждая душа имела общение со мной. Истуменегито калтеременеглаудес. Я дал тебе силу свою и благодать свою. Кирмонегито аусифрайдес. Я простянул свои пронзенные длани на них душе твоей. Кулпалеменегито калдеременегейзен. Итак, оставь все это свое. И румене гито клауди фрейдес. Остав праведность свою. И стумене гито глейдери мене готес. Зачем тебе переодеваться предо мною? Карфала мене гелтори мене гито флайдес. Ибо нет ничего сокрытого от глаз моих. И лкумене гито кремехейзен. Но сегодня я открыл небо для тебя. Халфаде ромено клаванехейзен. Я не пришел судить тебя, говорит Господь. Руфедери мене гилто ревейзен. Но я пришел миловать и спасать. И стумене гито краудес. Услышь голос мой, как я стучу в сердце твое. Кауфедери мене гито кламенес. Пусти меня. Румин де клаудес. Я ныне вечеру наготовил с душею твоей. Кирба дарабаде келба дарабентус. Полы мои обильные для тебя. Кауфедери мене гито ревентус. Ибо я хочу иметь общение с тобою. Илду термине керба дарабенсу. Итак, спеши, доколе я дал время для тебя. Аминь, аминь. Скарабадалабадалаудес, аминь. Скирбадалабадалаудес, аллилуйя. Аллилуйя. Барабадалабадалаудес. Благословенний Бог, ми благословляємо ім'я Твоє і дякуємо Тобі, і славимо Тебе. Нехай надальше діється воля Твоя, а дозволь народу Твоєму пильнуючому стані бути перед лицем Твоїм, а Тобі вся слава по віки. Амінь. Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. По милості Божій ми ще маємо це служіння. Я так ділюсь кожним разом, воно все більше є і більше є. І це все про щось говорить, про ті великі милості Божі, які виливаються останнього часу. Щоб діти Божого були готові до дня приходу, до того, про що звіщає Дух Святий, що час поміняється, щось для нас особисто зміниться. І дуже важливо цей час не пропустити, час Божої благодаті, Божого Слова, яке проливається для нас, щоб жива була душа наша. Я читаю декілька віршів Книги Царств, 3, 19 розділ, я читаю виборочно. «Услышав сіо Ілія, закрив лицо своє білоті своєю, і вийшов і став у входу в піщеру, і бив к ньому голос, і сказав йому, «Що ти здесь, Ілія?» Он сказав, «Возревновав я о Господі Боге Саваофе, ібо сини Ізраїлеві оставили завет твой, разрушили жертвенники твої і пророков твоїх убили мечом. Остався я один, но і моєї душі ищуть, щоб отнять її». І пропускаю, читаю далі. «Впрочем, я оставив між ізраїльтянами 7000 мужей, всіх сих колені не преклонялись перед Ваалом, і всіх сих уста не лобізали їх». Його. Ради сестри, це дуже важливе слово. Я б сказав би слово відбадьорення для нас людей, коли ми часом буваємо так, що стоїмо на роздоріжжі, не часом не все можемо розуміти, що робиться навіть в останній час і що він приносить для нас. Багато для нашого розуму непостижимо, чому так подіяв Бог, чому іншому в плані і чому це все так відбувається. Ілія, через якого діяв Бог, який Бог відкрив йому велику справу, цей народ оставив Господа.
Іди і скажи, що буде для них, що в ці роки не буде для них дощу на їхню землю. Це велика справа відбувалася того часу. Ілія бачив це, що сказав він, разві тільки по слову моєму буде дощ. Для вас не дасть Богу, що за те, що ви оставили Господа, поклоняйтеся іншим богам, поставили у вас те, що не потрібно перед вашим лицем, і Бог не дасть дощу для вас. І ці роки, і ті роки, які проходили, і коли він скривався там у потоків, в інших місцях, я зробив, чому так це все ставалося з ним? І він до кінця, може, навіть не розуміючи цю всю справу, каже, Господи, і коли Бог спитав, чому ти тут, Ілія? Він каже, возревнував я, о Господі Боге Саваофе, жертвенники розрушили, пророків твоїх убили мечем, остався я один і моєї душі, і щоб отняти її. Не все було зрозуміло для нього, чому так це все сталося. Але пізніше Бог говорить, між іншим, я між цими євреями, між ізраїльтянами, я оставив 7000 людей, які не поклоняються Валу, і уста їхні не лобзали його. Я зберіг собі тих людей. Це в той момент, коли жертвенники розрушені, завіти порушені Господні. І в той момент, коли уста їхні щось говорили або робили недобре, його проїздосили недобре, в цей же момент Бог казав, я зберіг собі ту велику армію, яких уста осталися чистими. А Дух Святий, спарамана клаудиш, алілуя, амінь, ради сестри. І в сьогоднішній день, час, коли, може, ми не все розуміємо, в Бога є повна армія, яка уста є чисті, але Отче. І він хоче, щоб та армія була надальше, які уста мають бути чисті, і жертвники не розрушені, і пророки, щоб не побивали мечем. А Дух Святий, і це є велика справа цього часу. Ілія, розуміючи, або ж дивлячись на ту всю справу, що відбувалося, сказав, не розумію, Господи. Але Бог сказав йому, ось що, а Дух Святий, або Отче. І він є в цьому собранні. І хоче, щоб ти був, написано, храні себе чистим. Ти потрібний для Господа з чистими устами. Або Отче, із уст священника і сутвєдія сьогодні. Або Отче, але ті уста мають бути чистими, щоб произносилась правда Божа. Ах, Дух Божий, для мене глауди, ребенечені є. Алілуя, сом правди глаудиш. Пам'ятаєте за Моїсея, раба Божого? Для нього Бог сказав слово, іди і скажи. І він мав піти і сказати. Його уста мали бути, произнести те, що сказав для нього Господь. І не інакше. Ах, Дух Святий, раміне гойце, прайдеш, рулеймій. І на сьогоднішній день цим священникам Бог каже, іди і скажи. Твоє слово, алілуя, амінь. І ці уста мають бути чистими, не лобізати того, що не потрібно, або ж не проїзносити щось непотрібне. Мають бути уста чистими, без осуждення, без пересуждення. А скільки його сьогодні процвітає вже стало того, або Отче. І забули про всякі заветы Божі. Рамінайовіце, чайніш, рабетошані, або Отче. Блажен чоловік, який додержується заповідей Божих, двері йому в двері в царство будуть відкриті. Хто додержується заповідей Господні, хто хранить себе чистим, уста береже чистим, двері в царство будуть відкриті. А Дух Святий, равен Господь справічені є, намонашані, Господь справедає шау за хвалиш, вірність храмедає за справді, шимонгай за саваравасані, равіди, що мене за праманарашані, стом проєдіклади, шимонгай за справді рішані. Мене гету паде гіту паде гаус. Я цю армію, про яку я говорив через уста рабів моїх, хочу із вас вибрати і проводити через це земне життя, говорить святий. Хірмана фібере кенту рабада парами. Я хочу, щоб рами мої були очищені від всякого світського те, що прилипляється до остальних людей. Хінду феремене гіту літу рейсу фане. І хочу, щоб на рабах моїх була особлива одежа, щоб навіть тінь, коли проходите, вона і стріляла в ноги, храм гауде. І скоро мені фереки толі падере. І в останній час, говорить Дух Святий, я вилю таку силу на рабів моїх. І спали мені китолі падере. І про те, що ви кажете, що вже ми не раз чули, це просто іще знову поговорить, храм гейзо. Китолі мене гісафати. То прийде часу, це вже літо приближається дуже скоро, говорить Господь. І спали мені китолі падере. І ніж ісь, Отче, навіть у вашій з багатьох
уже побачать цю славу, яку я буду звершати поміж моїм народом. А сьогодні ви свій взор підніміть до Господа, і скажіть: Господи, я хочу, щоб ти керував моїм життям від сьогоднішнього часу, щоб я був повністю покорений волі твоїй і жив по твоєму слову. Я буду з вами від того часу, коли покличете ім'я моє, говорить Господь. А сьогодні подивіться на цю обставину і на це собрання. Я свій єлей уже почав виливати, говорить Святий Пророк. І багатьох із вас сьогодні получать це уздоровлення, про яке я говорив, щоб підняти віру у вас, щоб не слабювала вона в дорозі вашій. Цей час прийшов для мого народу, говорить Святий. Амінь, говорить Дух Святий. Аллилуйя. Аллилуйя. Рамине гуд лабидестамен труби да лаудиш. Ирманту станя и вот так говорит Господь. Ирпантур привенчене крамантус и вот молодое поколение. Рамине гутен фраменечене ныне тебе говорит Господь. Рамине юноши и девицы. Остановитесь на путях ваши. Рамине чене не делайте себе зла, ибо совушки собьет вас. Ибо для вас сегодня есть жизнь. Не губите себя, Рамина Гутера Параудис. Подойдите ко мне, говорит Господь, к благодати моей, ибо я сегодня буду прощать и миловать вас и спасать. Ручей благодати Иисуса Христа протекает на этом месте, говорит милующий Рамина Гутера Лебедетония. Потому ваша гордость, Кребедечение, Алфа Омега, известна для меня. Ременечение ваши развраты, пути ваши известны мне, говорит Господь. Ибо око мое обозревает вселенную. Рамина Гутера Лебедечение, делаешь худое или доброе, очи мои видят, говорит Господь. Но разве ты не слышал, народ мой? Разве ты не видел? Разве ты не знаешь, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется, и разум его не святым? Сегодня он дает утомленному силу, а изнемогшему дарует крепость. Изнемогают и падают люди, но надеющиеся на меня, говорит Господь, они сегодня обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы. Потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Аминь. Аминь. Аллилуйя тебе, наш Иисус. Слава тебе. Слава тебе, Дух Святий, слава тебе. Что ты, Бог, живые ранки будут на наши жизни. Мы тебе дякуем, Господь, за облако, которое опустилось от нас. І це собрання, хай буде продовжене тобою, Дух Святий, віднині і навіки тобі слава. Амінь. Амінь. Христос воскрес! Воскрес! Слава йому навіки! Ви знаєте, моє свідоцтво буде звернуте більше до молодих людей, тут їх дуже багато є. Слухайте, молодь, беріть приклад і служіть Богу, нехай Бог дасть вам мудрості. Я постараюсь дуже коротко. Я родився у селі Старики, це Волинська область, Рохівський район. Родився в сім'ї, можна сказати, невіруючих батьків, виростав, навчався в школі. Коли був в молодших класах, моя мама покаялась і почала ходити на зібрання. Я пам'ятаю, в селі Новостав було хрещення, це рядом біля Берестечка. Була група Авен Єзер, і мама запросила мене на хрещення. Я прийшов, і там я покаявся. Маленький. І там я покаявся і обіцяв Богові служити. Коли прийшов додому, друзі, знайомі, обстановка в школі, ви знаєте, не було віруючих практично молоді, не було.
І так, не приклавши зусилля, не замітивши як, я відійшов досить далеко. Помаленьку, ви знаєте, я обіцяв сам собі, казав, що я буду служити Богу. Пізніше так і відкладав на понеділок, на новий тиждень. Я казав, що буду служити Богу, на пізніше відкладав. Але коли прийшов той час пізніше, я взагалі навіть не казав в своєму серці, що буду служити. Відійшов досить далеко. Поступив у коледж львівський, закінчив коледж, пішов на роботу. Все в моєму житті складалось дуже добре. У мене була перспектива, я працював. Навчався в інституті, мав, ну я був, можна сказати, молодий, вже забезпечений молодий чоловік, якого все в житті склалося. Але я не усвідомлював одного, мені мама завжди говорила: Віталік, одного тобі ще бракує, примирися з Богом, віддай йому своє серце, він тебе благословить, тобі буде добре. Ви знаєте, я не хотів навіть слухати цих слів, тому що я був зайнятий зовсім іншим. Моє серце заполонили дискотеки. Моє серце заполонили друзі. І цей коловорот, цей шалений світ, який показував мені диявол, щоб я йшов за ним. Я йшов, і я думав, що так має бути, що це є правильно. Ви знаєте, йшов і прямо в пекло. Звичайно, я цього тоді не усвідомлюю, навіть не задумувався. У мене не було часу, якщо так сказати. Не було часу задуматись про те, куди я йду. Тому що на той час мені було 21 рік. 11 жовтня ми з мамою вибирали буряки цукрові на городі. Вона мені знову і знову розказувала: Віталік, примирись з Богом, служи Богу, віддай йому своє життя. І ви знаєте, я тоді так сказав: я буду служити Богу, але пізніше, в старості. Коли я постаріюсь, коли я насичусь цим життям, цим шаленим ритмом життя, і на старість я буду служити Богу. Але не судилось. Пройшло 3 дня. 11 жовтня 2006 року. 14 жовтня, це в нас, ну, православні святкують праздник Покрови в сусідньому селі. І був звичайний день, такий от як сьогодні, звичайний, хороший, сонячний день. Я побував вдома виноград, яблука, до мене ввечері зателефонував мій друг, і ми поїхали, запропонував на дискотеку поїхати. Я не відмовився, тому що я тим жив, і я це любив. Не доїжджаючи до села Перемиль, сусіднього нашого села, ви знаєте, нам на зустріч їхало 2 машини. Звичайна дорожня обстановка. Їде 2 машини, одна доганяє іншу. І коли ми розминулися з першою машиною, майже вже роз'їхались, та, яка нас доганяла, і виїхала на обгон, на зустрічну смугу, і лоб в лоб ми зіткнулись з нею. Це був досить сильний удар. Мотоцикл відлетів десь 50 метрів в поле, було записано в протоколах. Андрій, ну, власник мотоцикла, мій друг, він відлетів на 10 метрів менше в поле. Я далеко не полетів, я просто скотився з дороги, впав в кювет. Внаслідок цього удару мені повністю відірвало ліву ногу, викрутило і розбило ліву руку, розрив селезінки, внутрішня кровотеча і забій головного мозку. Оскільки рана була, можна сказати, досить великою, то кров стікала з мене посекундно. За півгодини всього-навсього приїхала районна швидка, і нас госпіталізували в Горохівську реанімацію. Вже за цей час мій колега встиг зателефонувати батькам, і мама зразу почала молитися. Коли почула, що з Віталіком сталася дорожньо-транспортна пригода, зразу почала молитись до Бога. Коли вона приїхала в реанімацію і побачила мене в важкому стані, лікарі давали на життя всього-навсього 2%. Коли вона мене побачила в такому стані, що неможливо на життя, аварія така, вона не на життя, з такого не виживають. І вона просила: Боже, дай покаяння моєму синові. Вона молилась і просила, усі ці 5 днів, коли я лежав без свідомості, там в реанімації, вона молилась до Бога, і ця молитва була почута. Ви знаєте, в четвер ввечері я відкрив очі, прийшов до свідомості, пам'ятаю, лікарі показували, скільки пальців, чи я добре бачу. Мама і батько запитали мене, хто я такий, хто я така. Запитали ще такі, ну, кілька таких елементарних питань, якби скільки мені років, хто у мене є в сім'ї. Перевіряли, чи я адекватний, чи я, ну, чи я все усвідомлюю, чи я все пам'ятаю. Але як би я міг покаятись, якщо Бог не дав би мені пам'яті? Ви знаєте, абсолютно нормальна пам'ять. І мама сказала мені, я тоді пам'ятаю, так запитав її: мам, ну як же жити далі, от така ситуація. Лікарі сказали, що немає руки і ноги. Я ще цього так сильно не усвідомлював, тому що сильний травматичний шок був. І мама сказала: Віталік, якщо тобі Бог дав цю можливість прийти до свідомості, примиритись з ним, не опусти її. Покайся, примирись з Богом, і Бог в силі тебе підняти і дати життя з ізбитком. Я пам'ятаю ці слова, я раніше думав, що таке ізбиток.
І ви знаєте, це дійсно так. На сьогоднішній день Бог мене благословив. І я своїми устами сьогодні кажу усім вам, як свідок того, що я є щасливий. Я втратив руку і ногу, але я знайшов набагато більше. Я знайшов примирення з Господом, Ісусом Христом. Він живе в моєму серці. Я дякую йому за це. Ви знаєте, коли я лежав ввечері там в цій реанімації, я побачив, рука моя була відв'язана. Я почав, вже коли всі роз'їхались по домах, я почав пробувати свою ногу, ну скільки в мене її немає, бо ноги немає, це таке, ну, поняття, якби її може, ну, до коліна не бути більше. І коли я попробував, так от, взагалі в мене немає ноги. І коли я попробував, мене стиснуло серце, мені стало шкода себе, як я буду жити далі, 21 рік, а тут вже така травма. І коли я попробував, що в мене і руки немає, я повністю це усвідомив. І ви знаєте, підійшов відчай. Я почав думати, як я буду жити далі. І підійшов сатана і сказав: «Віталік, ти нікому не потрібний». Ви знаєте, ну як, сатана, він не підійшов, сам сатана і говорив. Підійшла просто думка, така думка: «Все, Віталік, тепер ти нікому не потрібний. Тепер у тебе немає перспективи в житті, в тебе немає майбутнього, в тебе не буде ні жінки, ні дітей, в тебе твоє життя закінчиться вдома, батьки тебе до смерті доглянуть і все». Так він мене обманював тоді, як і обманював до того. Але ви знаєте, я згадав мамині слова, яка казала мені: «Віталій, Бог тобі дав другий шанс, не пропусти його». Багато із моїх, не багато, ну один, я так звернув увагу на цей приклад, мій друг, він також з сім'ї віруючих батьків, в нього не було цього шансу. А Бог мені дав цей шанс. І ви знаєте, цієї ночі я примирився з Богом, я покаявся. І вже вранці, коли прийшла мама, коли прийшли лікарі, вони замітили, що зі мною щось не так. Я був радісний, усміхнений. Я попросив: «Мам, принеси мені Біблію. Я хочу читати Біблію, хочу познайомитись ближче з Богом». Коли мені принесли Біблію, я її відкрив. І не шукавши ніякого місця там, бо я й не мав що там шукати, бо я й не знав, що там, де шукати. Я прочитав таке місце, Євангелія від Матвія, 18 розділ, 8 вірш, записані такі слова: «Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її і кинь від себе, бо краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи ногами бути вкинутим в огонь вічний». Ці слова Господь адресував саме для мене, за що я дякую йому. Я дякую йому за цю дорогу, я дякую, що він... Ви знаєте, я так не побоюсь сказати, я дякую, що він допустив мені в моє життя таке випробування і дав мені пізнання правди, пізнання істини. Коли я втратив руку і ногу, я примирився з Богом. Це набагато більше. Вічне життя, яке я міняв на утіхи цього світу, коли диявол засліпив і обманув мене. Я втрачав його, я йшов прямо в пекло. Я буду закінчувати, ви знаєте, ще є багато що ще розказати, але за браком часу я буду закінчувати. Хочу звернутися до вас, дорогі батьки. Коли ви молитесь за своїх дітей, не думайте, що ваша молитва, вона просто йде в потолок, або просто так її ніхто не чує. Моліться. Бо батьківські, материнські молитви, вони мають дуже велику силу. Наповниться чаша, і Бог почує, ваші близькі, ваші діти прийдуть до Бога. Ви знаєте, молодь дорога, не давайте обманювати себе дияволу. Він є хитрий. Але ви покладайте свою надію на Бога, моліться, читайте Слово Боже. Не давайте найменшого шансу, щоб диявол відвів вас, щоб він затьмарив ваші очі оцею марнотою. Друзі дорогі, будьте пильні в житті, бо життя дається один раз. А потім прийде такий момент, коли ми станемо перед Богом, і треба буде дати відповідь за те, як ми його прожили. Нехай усі нас благословить Господь. Йому нехай прибуде вічна слава. Амінь. Слава Богу. Слава Богу. Знаєте, коли отакой приїжджаєш куди-то в церковь чужу, ну, в друге місто, де я волнуюся за нас. Я завжди думаю, що ти їдеш в гості. Ну, коли приїжджаєш, ти бачиш рідні лица, то знаєш, що ти приїхав домой. Слава нашому Богу. Я не можу не розказати о том, що зробив в моїй житті Господь, як змінив мою життя. Я не буду говорити, що за тюрму, за то, но я не можу і промовчати, тому що іменно в тюрмі
и меня отбывает наказание очередное. Господь не прошел мимо меня на тот момент, когда я был в тяжелом состоянии. Я болел туберкулезом, я находился в туберкулезном отделении. Лекарств не было никаких, помощи из дома не было никаких, так как у меня близких, родных нету. А те родные, которые есть, они не до такой степени уже состоятельны, чтобы могли с чем-то мне помочь. Слава Богу, что в нашей колонии была сильнейшая наша община христианская, что Господь послал братьев ко мне на встречу, и братья рассказали, что приди к Господу, примирись с Богом, и Господь исцелит тебя. Слава нашему Господу! В одной из песен поется: «Приди к Иисусу и скажи, что не могу я так больше жить. Я не могу больше грешить, прости меня. Приди к Иисусу и поверь, что жизнь изменится теперь, и что святая кровь Христа спасет тебя». Я на тот момент не поверил, не поверил. Но слава нашему Господу, что Господь не побрезговал, не прошел мимо меня на тот момент. И Он пришел и коснулся моего сердца и сказал: «Я прощаю тебя, следуй за мной». Я благодарен Богу за свое спасение. Я благодарен Богу за то, что Он дал мне возможность пережить встречу с Ним лично. Я благодарен Богу за то, что Он записал мое имя в книге жизни и признал меня годным быть свидетелем Его. Слава Иисусу! Господь благословил меня. Благословил меня до такой степени, что я не ожидал. Не то, что Он меня исцелил. Я не могу показать вам свои легкие. Они исцелены, слава Ему Иисусу. И когда я освобождался, брат спросил меня: «Что ты принимал? У нас же не было никаких лекарств, у тебя чистые легкие». Я говорю: «Господь меня исцелил, слава Ему». А он мне говорит: «Ты, говорит, уже пересидел, тебе пора спускать». Они не поверили, они не могли этому поверить, что Господь и сегодня тот же, Он не изменится, Он спасает и лечит. Слава Ему, Иисусу. Я благодарю Господа за то, что Он дал мне возможность приехать сегодня на это место, прославить Господа своим свидетельством. Господь благословил меня семьей, слава Ему. У меня умничка жена, намного моложе. Господь дал мне молодую жену, она верующая у меня тоже, не смогла, к сожалению, приехать сюда. Но я верю, что следующее служение, она будет на этом месте. Господь благословил меня работой, слава Ему Иисусу. И я сейчас благодарю Господа, что Господь вошел в мое сердце, что Господь глава в моей жизни, глава в моей семье. Не я глава в моей семье, Господь глава в моей семье. Слава Ему. Он глава на моем рабочем месте. Спасибо Ему за мою работу, которую я так нуждался. И Он мне дал, Он научил меня работать, слава Ему Иисусу. Пусть у меня зарплата на это сейчас всего 400 гривен, но слава Богу, Господь не оставляет меня, у нас семья не знает нужды ни в чем, слава Ему. Даже могу сказать больше, Господь такую работу провел, что сегодня этот день, по приговору Конотопского городского суда, у меня сегодня заканчивается срок. Но Господь вывел меня намного раньше с колонии, чтобы я мог ездить по церквям и свидетельствовать этому. Я был в Мариуполе, слава Богу. Я был в Харькове, я был в Сумах, слава Богу. И теперь вот, по милости Божией, здесь среди вас. Господь сделал такую работу, такое чудо провел. Сегодня, в этот день, я должен был выходить с тюремных ворот. Но, слава Богу, я сегодня вышел с этого автобуса, который привез меня на это место. Слава Ему Иисусу! Пусть все Богу слава будет. Аминь. Христос воскрес! Читаю Слово Боже, яке написане Пісня апостола Павла до Філіппян. І він пише так: «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа і Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в Нім не з власною праведністю, яка від закона, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоби пізнати Його і силу Його воскресення, і участь в муках Його, уподоблюючись смерті Його, аби достигнути якось воскресіння з мертвих». Слава нашому Богові!
Апостол Павел мав мету, мав ціль. І до неї він стремився, до неї він йшов, і йшов наполегливо. Він навіть йшов і кажучи, я проповідую другим, хочу, щоби самому не остатися недостойним. Друже, дорогий брате і сестро, сьогодні ти є на цьому місці, і ти, і я перед лицем Божим, за що ми вдячні йому. Я не хотів би говорити і переконувати тебе, що є вічний, живий Бог, який є присутній на цьому місці, ми те відчуваємо, знаємо і бачимо своїми очима. Ми бачимо, що він робить сьогодні. Ми бачимо, як він спасає, як він вириває з цього світу, як він подає свою руку милості. І я хотів би нагадати деякі моменти в цьому собранні. Я так слухав, як цей молодий брат з Польщі розказував, як він захопився цим світом. Він його шукав, він поставив за ціль бути цим баскетболістом, і він йшов до цієї цілі, і йшов так, твердо йшов. Але йому сказав один раз Бог, зупинись на дорозі своїй, а якщо ти не зупинишся, то я зустріну тебе. Чи думав він тоді в цей час, як Бог буде мати зустріч з ним на цій дорозі? Не думав. Чи думаємо сьогодні ми, як Дух Святий сьогодні проговорив в цьому собранні, в цьому місті, яким потрібне прощення, яким потрібне примирення з Богом, не остав цього собрання так, не вийди Запоріг дома. Не вийди Запоріг цього служіння. Не остав цього села отак, а йди до Ісуса. Хто сьогодні хоче служити Господу, підніміть свою руку. Алілуя, бачу вашу руку, бачить її Господь. Сьогодні ти можеш зробити це покаяння. Ти можеш вийти сюди наперед, і Господь тебе буде прощати. Він сказав Духом Святим. Алілуя, благословен Господь. Я би хотів, щоб церква тихесенько молилася. Перед тим, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим на освяті, він послав учнів своїх і каже, йдіть там в село напротів. Там є прив'язаний осел. Від'їжіть його і скажіть тому господарю, який буде питати, для чого ви відв'язуєте, скажіть, він потрібен для Господа. Сьогодні ти потрібен для Господа. Твоє життя потрібне для Ісуса. Алілуя! Він хоче дарувати тобі вічне життя і спасіння. Слава йому! Алілуя! Брате, сестро, не чекай другого моменту. Не чекай, коли Бог зустріне тебе на дорозі, коли прийде біда в твою сім'ю, коли прийде горе до тебе. Не чекай. Я пам'ятаю, коли свідчив один брат із Кривого Рога, і він каже, я був в зібранні. Я не один раз ходив в зібрання, але потім покаявся. Я вже, каже, проповідував, прийнявши хрещення. І коли було зібрання, Дух Святий проговорив до мене і сказав, ось ти не молися, але прийде час, і я навчу тебе молитися. Каже, це для мене було боляче. Як це я не молюся? Я віруючий чоловік. Я вранці молюся. Я вечором молюся. Я вдень часом молюся. В зібраннях молюся. Біля обіда молюся. Як це я не молюся? І каже, так воно було не дуже прийнято мною. Але час прийшов. Каже, коли Дух Святий говорив моєму синові, було 3 роки. А коли йому виповнилося біля 11, він вже лежав в лікарні. І лікарі позвонили і сказали, все, що ми могли зробити, ми зробили. Але, каже, одне, ще ми можемо, щоб зберегти життя сина, це відрізати йому ногу. І він каже, ми довго вагалися з дружиною, не могли ми прийняти рішення. А коли ми прийняли рішення, я сів в свій автомобіль і поїхав в лікарню, щоб дати письмову згоду на операцію. Коли я прийшов, не було лікаря в своєму кабінеті. Я зайшов в палату до сина, а він каже, глянув на мене і відвернувся лицем до стіни. Я підійшов до нього, кажу, синок, чого ти відвернувся від мене? А він каже, тату, чого ти приїхав? Каже, я приїхав перше всього тебе відвідати. Не обманюй мене, я знаю, чого ти приїхав. Ти приїхав дати письмову згоду, щоб мені відрізали ногу, і ти ще кажеш, що ти мене любиш. Він каже, воно здавило моє горло, я не міг говорити.
Але, кажу, синок, я люблю тебе. А він каже, не обманюй. Як ти будеш дивитися, якщо я на одній нозі буду скакати перед твоїм лицем? І каже, це переповнило чашу мого терпіння. Я взяв його на руки. Ішов по коридору, я пам'ятаю, каже, як було багато якихось людей в білих халатах. Я не розумів, вони щось говорили, але мої вуха не чули. Я, каже, йшов і плакав. Я другий момент, каже, пам'ятаю, коли я його положив в своїй жигулі взаді на сідушку. Я не знаю, як я їхав вулицями міста, який був світофор, червоний чи зелений. Але, каже, я приїхав додому, пам'ятаю, як я положив його на ліжко. І він йшов від ліжка, каже, уперся біля стола і впав на коліна і почав молитися. Через 3 години син прийшов, каже, до мене, обняв мене за шию і став кричати мені на вухо, тату, я здоровий, я живий, Господь, не чекай такої ситуації у твоєму житті. Не чекай, чекай, коли лікарі положать тебе на лікарняне ліжко, не чекай. Не чекай, коли ця вода цього світу буде топити тебе, не чекай, бо тебе чекає тут Ісус. Алілуя! Слава Отче, раміни геодичення, алілуя! Хто сьогодні хоче служити Господу і посвятити своє життя для нього, виходь сюди вже до Ісуса. Алілуя! Скарабалаудис, Ава Отче, підніми свою руку і тебе будуть пропускати. Ава Отче, алілуя! Благословен Господь! Можливо, тебе зв'язав сатана. Можливо, ти вірих той прив'язаний, це осля було. І ти не можеш звільнитися від своїх привичок. Вони тягнуть тебе. Ти, можливо, як цей молодий юнак, який сьогодні свідчив, казав, і відкладав, я кращий буду завтра. А завтра не приходиш. Іди до Христа. Іди до Ісуса, Він тебе чекає. Він за тебе висів на Голгофі. І раді твого оправдання Він воскрес, і сьогодні ти святкуєш воскресіння Ісуса. Він тебе чекає. Алілуя! Алілуя! Слава Йому! Абба, Отче! Ще йдуть люди до Ісуса! Ще пробираються! Це Дух Святий веде! Алілуя! Мій кров Голгофи! Вона має силу очищати! А на подвиг душі своєї Ісус дивиться з задоволенням! Алілуя, мій, слава Йому! Скарамалауди, ще піднімайте руки, ще вам пропустять, дадуть дорогу! Алілуя! Амба, Отче, не опускай свого шансу! Не опускай, бо другого шансу, може, не буде! Сьогодні тебе кличе Ісус! Алілуя! Ласка свята правди! Сестри, брати, більше 120 душ уже стоять на колінах! Алілуя! Смійся, Духа Святого! Алілуя! Алілуя! Амінь! Церква будується, чуєте, бо так сказав Христос! І Він її будує! І ще йдуть, чуєте, ще йдуть, ще вона будується! Вона ще продовжується! Зліва справа це каміння вкладається у будівництво церкви Господньої! А ми молимося, брати сестри, ще там здалека, бачу, підходять! Чуєте, я бачу, отам ще хлопці, подивіться, як ідуть один за одним, там, ще йдуть, будується церква, молимося, брати, сестри. Алілуя, слава Ісусу, слава Ісусу, йде молитва, брати, сестри, ще Дух Святий. Я бачу, там ще йдуть, чуєте, аж від воріт йдуть. Давайте можливість, ви подивіться, залитись людьми, бо церква будується. Слава Христу! Алілуя! Алілуя! Бачите, падають один за одним схиляються перед Господом. Там пускайте, там бачу, дівчина, хлопець іде, від воріт пускайте там. Давайте можливість їм схилятися перед Господом. Найкращий момент в житті людини, коли вона кається в гріхах, коли з покаянням приходить перед Всевишнім, і Бог кладе свою руку пробиту, і прощає, і милує, і благословляє. Це момент народження згори, коли людина стає дитям Божим, власністю Господа. Тому наша молитва, що Бог прийняв покаяння цих людей.
і простив гріхи, і очистив душі, і що вони стали дітьми Божими. Молимося щиро за тих, хто кається. Благословенне ім'я Бога. Аллилуйя, вера, піва, пілігонська, барабана, Отче Небесний, ми схилилися перед Тобою, щира подяка Тобі, що Ти в цей день визначив дати благословення душам. Дякуємо Тобі, Господи, що ласка Твоя розповсюдилася на серця наші, що прибули на це місце. Подяка Тобі, Господи, слава Тобі, Отче. Дякуємо, що спасаєш. Дякуємо, що оправдуєш. Дякуємо, що прощаєш. Господи, помилуй ці душі. Благослови серця, що каються. Прости їхні гріхи. І ті, хто вийшли наперед, і ті, хто не вийшли, а каються, дай Твоє прощення і мир, і благословення, о Боже. Молимо Тебе, хай Твій спокій, Твоє життя увійде в ці душі, щоб вони були Твоїми назавжди, як спасенні, як омиті кров'ю, оправдані Тобою, Боже. Благослови ці серця, хай це будуть труженики Євангелії, благослови ці молоді душі, хай стануть в ряд служителів Твоїх, бо благослови народ Твій, бо благослови спасенні душі. На Тебе надія наших сердець. Тобі подяка, що дієш Твоїй благодаті. Господи, за все Тобі слава. Провадь життєвою дорогою і благословляй наш Бог. Хвала Тобі, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Зараз в нас буде ще молитва за уздоровлення. Брат Дмитро Березюк, просимо, будь ласка, він приведе до цієї молитви, і всі служителі будуть молитися. Стільки тут записок. Ви бачите, дві торби понапихали записками. Ну, Березюк сьогодні багатий на записки. Хто повірив слишаному от нас? Кому відкрилася мисця Господня? Що Он був смирен, умолен серцем. Амінь. Он взяв наші гріхи і беззаконія. Ранами Ісуса Христа ми зцілилися. Слава Ісусу. Амінь. Алілуя. А давайте ми обратно так трошки прочитаємо. А кому не відкрилася мисля Господня? Кому не відкрилася мисля Господня? Той таблетки жує і ковтає. А кому відкрилася мисля Господня? Що є на місці цьому Ісус Христос, Син Божевого. Амінь. Алілуя. Він ісцеляє, Він благословляє, Він тішає. 49-й псалом говорить: «Принеси Богу жертву хвалу, воздай вище обети твої, ниже, призви мене в скорбі, я тобі збавлю, а ти мене прославиш». Амінь. Алілуя. Воздай, сестро, воздай, брате, Богу хвалу. Вже воздавай, амінь. Алілуя. Вже воздавай. Хай серце твоє лікує, амінь. Алілуя. Хай душа твоє торжествує. Бо може на це місце зійшов Дух Святий. Сила Божа зійшла, амінь. Алілуя. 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 Я би просив вас одну хвилинку піднісіть ваші руки, хто вірить, що на цьому місці получить оздоровлення. Алілуя! Бог наш є живий! Алілуя! Бог є наш реальний, амінь! І Він є на цьому місці присутній, амінь! Алілуя! Ви ці руки піднімали не для братів, не для мене, а до Ісуса Христа! Алілуя! Амінь! Алілуя! Ці руки Бог благословить благодатью неба, амінь! Написано, що возложить руки на хворих, і їм буде добре, амінь. Алілуя! Слава Ісусу, амінь. Ось іде молитва, амінь. А ти, брате, сестро, приготовся, прийняти силу Духа за та, амінь. Алілуя! А де Дух Господній, там свобода, амінь. Там свобода! Там немає залежності від хвороби, від наркотиків, від п'янства. Там свобода, амінь. Алілуя, лікуй, відкрий своє серце, відкривай, відкривай, дай свободу Духа Святому. Церква молиться,
вже браття моляться, отці Платоцькі, ви би положили на хворих. Я віру, що Бог оздоровить тобі. Алілуя! Де безсонні ночі, де горе, де лються сльози, туди піде Ісус. Алілуя, амінь. Візнаються домівки, візнаються села, города. Алілуя, амінь. А в очі, амінь. Тут є багато записок з різних стран. Ми читали, і всі чекають молитви, амінь. Алілуя. Давайте разом скажемо алілуя. Слава тобі, Господь! Ти достойний слави, амінь! Молимося за оздоровлення, амінь! Сестри, брати, мені дуже багато телефонували, казали, у вас буде Боже служіння, скажіть, щоб за нас помолились, я всіх не перераховую, але Бог знає, хто телефонував, і всі ці нужди теж несе. Хай Бог благословить, молимося! Молимося! Молимо, Господь! Тебе, Господь, Бог наш, амінь. Алілуя, амінь. А Бог ще, алілуя, амінь. Алілуя, амінь. Наш Господь, ти сказав, блаженні плачущі, тому що вони втешаться, амінь. Слава тобі, Ісус, амінь. Господи, це сльози, безсонні ночі. А ти вже благословляєш, Господь, слава тобі. І там, де положи руки на хворі місця сестер, братів, ми послаємо ім'я Твоє, Ісус. Ми послаємо ім'я Твоє, Ісус. Алілуя. Ми послаємо Твоє ім'я, Ісус. Алілуя, амінь. А Твоє ім'я святе, ім'я Твоє прекрасне. Воно нікого не підведе і не підвело. Слава тобі, Ісус, амінь. Ти коснувся вже, Господь. В ім'я Ісуса Христа Назарея, всякий дух рака хай щезне, амінь. Алілуя, алілуя, всяка хвороба хай щезне, амінь. Всяка либолі хай щезнуть, амінь. Всякий діабет хай щезне в ім'я Ісуса Христа. Женські хвороби хай щезнуть в ім'я Ісуса Христа, алілуя. Всякий дух безплодія хай щезає, амінь. Алілуя, а тобі подяка. А тобі вічна слава, а тобі вічна алілуя, хвала тобі, Господь. Хоч зараз алімі сказати, ти достойний слави, ти достойний слави, амінь. Тобі хвала і честь, і слава, амінь.